Ти так. береш творчу відпустку, так. ти зовсім їдеш. О, Альона, Альона, Діано. Я відчуваю, мені стало дуже важко по всім параметрам. Ну, все, типу, мотор сідає, і мені важко робити буденні справи. Що відбувається? Завтра можу я вмерти, серце стане відвагивши, що кинула палити і стала вегетаріанкою. Бо я не буду кривить душою, що я саме гуманіст. Люблю стараньку жити, не можу ветань. Всі артисти залишилися без роботи з початком великої війни. Скребли по сусікам, коли немає фінансів, все борги. Я от від'їздила в Європі тур, а я навіть зараз задонатити не можу, бо я за нього вже не отримала розрахунок. Воно ну, так виглядає, що ти там О, концертуєш. А насправді ти написала пісню і розумієш, що це хіт. Я не можу писати той реп, який я писала раніше. Я не можу. Я прям мені так сором. Думаю, господи. Твій коханий. Ти не багато про нього розповідаєш. Ага. Взагалі не розповідаєш. Я би не хотіла тикати. Мижи очі тим, хто втратив коханих на війні, наприклад, так далі. Тим, що ну а в мене є, не служить. Тебе є план поїхати на Євробачення. На все є план Божий. Так значить треба привіт, я Маша Єфросиніна. і сьогодні на екзамені нова реальність Альона Альона. Вдруге вже в мене. Серденька вже були в нашому так, житті. Так. І пам'ятаєш, коли ти була на екзамені? Якийсь такий зрізовий також був період після танців зірками, мені здається. Три роки тому. Так, Три роки. Я думаю, що я теж тоді якраз там. Така була після таких м'ясорубки різних подій, така прийшла щось розказувати. Ну, що, ну, що ти типу, так... знаєш, я теж тоді так схудла, трохи щось була, трохи змінилася. Да, да, прийшла, займалася дуже здоров'ям. Ну, Потім та. ми з тобою на картонах сиділи, і взагалі да, загадуючи те інтерв'ю, такий був настрій якийсь. От зараз ти розумієш, що він такий був легковажний. Хоча ми тоді про серйозні речі. Да, з тобою так, розмовляли, щось навалювали там про. Здавалося, що було саме. Ну, не знецінювати теж. Тоді на той момент то Бо було тоді не робила шороху, до речі, твоє інтерв'ю. Кілька твоїх заяв таких соціальних вони збудили. Певно, перше, а друге, що ти гарно розкриваєш людей, і багато mm. людей, е слухаючи, тим паче якийсь реп. А він тоді в мене був, наприклад, не такий, як зараз. Думали mm -hmm. про мене одне. А коли ти сидиш, і людина тебе розкриває, задає якісь такі питання навідні, інакші від побутових, і всі такі, а. А ні, ну нормально. Це найбільший кайф для мене читати коменти. Боже, я її його уявляв зовсім іншою. Боже, це зовсім інша людина, така як ми. Це от, от коли це ми досягаємо. Один кайф. А для мене другий кайф, наприклад, Лера Мандзюк, яка там не така. Відома, можливо, в твоїх особисто колах твоїх прихильників, і коли люди пишуть, я нічого не знав, але я подивився, зацінив класна людина. Це, напевно, дабл кайф, yeah. що не змінив думку, а взагалі розкрив, що Людина подивилася інтерв'ю і щось для себе зробила. Про, про того, про кого взагалі не знаєш уявлення, хто це. Ну, Оце мало, клас. Мало хто з'являвся під час повномасштабної вперше, тому що мені особисто. Як дуже приємно знайомитися з новими людьми, але також приємно і круто, і цікаво говорити з людьми, які вже були в екзамені. І тому ми назвали його нова реальність, тому що оці зміни, про які ми Бо всі говоримо, вони демонструються настільки зараз дзвінко під час розмови. І я себе. Теж багато в чому не впізнаю, тому, е, тому я дуже рада, що ти погодилася. Дякую. Перед тим, як ми перейдемо до бесіди, я вам хочу зізнатися: знаєте, скільки разів е, в цій студії ми переживали, чули тривоги, сирени, наближення обстрілів і спускалися в укриття абсолютно. Круте, абсолютно безпечне, і я вам хочу сказати, що я і за це вдячна КВЦ Парковому, що ми завжди тут захищені. Ми пересиджували всю перерву, всю, поки тривала тривога, і поверталися сюди знов писати ті самі інтерв'ю. Ви цього не бачите, звісно, але моя подяка КВЦ Парковому залишається незмінною. Плюс ми входимо в зиму, і а, тут також є генератори. Це означає, що завжди буде і світло, і інтернет, і теплесенько буде. Тому якщо нам доведеться переживати важкуваті такі холодні дні. Тут, вашим заходам, конференціям, конгресам, зйомкам нічого не завадить. Дякую. Ой, ми боже. коли прочитали, що ти е, кілька тижнів тому, здається, оголосила, що з листопада по січень ти так. береш творчу відпустку, тобто ти так. зовсім їдеш кудись. Е -е... Я навіть знаю, що ти прямо сьогодні їдеш да. після цього інтерв'ю. Тобто, ми остання твоя публічна зараз так. Е, акція. Так, все. Це, та, на сьогодні все. А давай Почнемо з того, куди ти їдеш, е, якщо це не секрет. Не секрет. Я розділила це на три такі частини, свою таку відпустку. Е, що таке моя відпустка? Це не значить, що я там повністю лягаю на дно, ніде не буду, нічого не буду робити. Все одно будуть якісь десь благодійні виступи, присутні. А буде одно... Тобто Та. це не повна ескеза? Не повна, ні, це... ні uh -huh. не можу в наш час зараз. Я думаю, uh -huh. що. Все таки якась повна аскеза. Вона нереальна в будь-якому випадку і. Ем, але я перше і основне, що я мінімізую виїзди за кордон. Угу. Це те, що ці поїздки за кордоном, які е, забрали не знаю, левову силу, моральних сил, фізичних сил. І я просто хочу поставити на паузу, напевно, отакі виїзди тобто за кордон. Тобто, ти будеш в Україні? Так, я просто ну все цей кордон, все до побачення. Ти Оце. будеш відпочивати, проходити Перший якийсь Перший місяць, ретріт. Так, супер чек, чекап по здоров'ю. Я відчуваю, мені стало дуже важко. По всім параметрам, просто от я відчуваю, я ну все, типу, мотор сідає. І я відчуваю, що типу, uh -huh. все, мені треба якийсь чекап, і мені важко робити буденні справи. І типу, uh -huh. я, uh -huh. я пам'ятаю свій ентузіазм в цій же самій вазі, грубо uh -huh. кажучи, там два роки назад uh -huh. сил було вагон. Зараз просто їх нема, і типу, ти ж не будеш про це жалітися, ходити, що ой, ну я так втомилася, знаєте, ті, кому в 10 разів важче. А з іншої сторони, я десь усвідомлюю, що типу мені цієї думки, що комусь важче, мені легше не стає, і мені те, що комусь важче, мене це не мені не дає це енергії. Типові українці, от сама п'ять хвилин тому, говорить, що не треба знецінювати те інтерв'ю, яке нам здається легковажним, і сама знецінює свій стан. Ну просто ми маємо справу з українками щодня з тисячами. І, ну, І вони такі всі є. кажуть, Однозначно. навіть якщо вона приходить вже на грані того, щоб вскрити собі вени, вона каже все одно, є ті кому гірше. І коли саму в дупу вже ну воно клієнт ні-ні, ні не буду жалітися. Чому не можна пожалітися? Це я не бо або десь напевно у кожен живе в своїй бульбашці. І моя бульбашка, напевно, за це клює. Тільки бульбашка не прихильників, які зрозуміють мене, бо я десь все одно в інстаграмі дозволяю собі, uh -huh. як мінімум, сказати народ. А, ну пішли всі зробили чекап. А ви uh -huh. по жіночим давно провірялися? Бах, там, або я ж там і рік тому і операцію робила, і ну, типу. Добрий mm -hmm. день, де взялося? Я не знаю. От, і ще там якісь там. А на вілсні давно здавали там на гепатит. А що? Оце моє тільки улюблене. От тільки ти заявила про те, що ти йдеш в відпустку. З мій улюблений заголовок Альона Альона заговорила про вілсні Снід з підписниками та гепатит. І це сталося одразу після заяви про творчу паузу в кар'єрі і проблемами зі здоров'ям. Може, в неї ВІЛ? Шо, ти, ти, я, я просто, шо не не знаю. У нас з моїм піарником Андрієм просто поразили цей раз заголовки. Ну, ще таких не було. Скажи. А саме смішний був те, що Маріка написала про те, що ну я відчула типу таке за типу, те саме, так. що просто інколи вже не розгинаєшся. А я кажу: ну як не розгинаєшся, то діагноз а це надалі лічити І всі О, Альона, Альона, діагноз! Так, Який діагноз? Що ви взяли? Що він в мене? Може, там щось є, я не знаю. Давним-давно не перевіряла так тотально нічого і, типу, просто я усвідомлюю, що це треба зробити. Ну, я намагаюся десь і не знецінювати. Знаєш, угу. Я людина, яка живе протиріччями, і це, напевно, якась моя от близнюки, от є два моїх я. <свят> бо так це правда. Одне я каже, що ти жива людина, хіба соромно говорить про здоров'я, про що? Ну ти не можеш взяти зброю і піти стріляти. Ну ти не можеш брати мікрофон і чисто жити на цій сцені, те саме там кошти, типу, Що ти не можеш все віддавати, бо в тебе є команда, ти забираєш людей зарплату, той самий донат, який вони би у своїм волевиявленням хотіли б зробити. Типу, а друга сторона каже: Ти що? Яке? ти що? Як тобі не соромно, що ти лежиш на дивані. Ти лежиш, поки ти лежиш. Маша херячить, там робить. Монатік не вилізає, а я лежу, бо спину так. І от таке, розумієш, типу, як ти хочеш. Мені зараз полегшило. Де ж просто я не знаю. Боже, мені От я живу і тому пауза перший місяць. Чека по здоров'ю, другий місяць якийсь творчість. Я хочу різні проекти попочинати, тому що я цей рік майже не творила, бо й не було якось. Ну, не те, що й часу, і часу, і про що? Я, от в мене така творча стала така штука. Типу, я не можу писати той реп, який я писала раніше uh -huh. давно качовий. Він був більше репрезентативний. Ну, я не відчуваю, що я би таке якесь писала. Не знаю, чи я взагалі таке буду писати, побачимо. Але, типу, я не можу далі вже, ну, вже uh -huh. ж таку темати, тематику військову, прямо от таку. Uh -huh. Я вже, наче все сказала про це, а чогось нового я не бачу. Бо єдиний трек, який в мене є в голові 17 годин на кордоні. Оце. Uh -huh. От я б так написала. Автобус сижу, люди тягають сумки два рази. <ріху> це все, що Для я бачу. Для цього баю. треба якось усебітнитися, побути наповнить самій. себе чимось. А йти а... пустий. Ну я не знаю, чи читати буду щось. Подивлюсь, відкладені фільми. Українські повиходили. Я така довбуша подивилась, то щаслива. Угу. І «20 днів Маріуполі це два українських кіно. Всього лише два. Але це видатні що... стрічки. Так, так дві. Угу. Ну, навіть да. мавку хоть подивитися. Я люблю мультики, але я не дивилася мені, нема, нема як нема. А, Люксембург я ще подивилася. Боже, а я думала, вона зараз каже, буду спати, спати, гуляти, обіймати дерева. Це ще, не про тебе. так? ще, мабуть, та? ж... воно десь буде, його буде дуже трохи, бо є людина з села. Я я за цей рік дуже багато так, і в Інстаграмі, в Тіктосі про село говорила. Ага. Я зрозуміла, що село також провило якісь важливі штуки. Наприклад, такі, що ти не можеш не робити. Все одно, у тебе є сьогодні вихідний, значить ти по хаті будеш щось робити. Ти встанеш, ти зробиш три стірки, ти поперебираєш крупи, виймеш з полки, протреш, положиш. Тобто ти все одно будеш щось робити. І тоді, навіть коли сил нема. І... Я зрозуміла, що це не нормальна така звичка, Мене тато такий. Mm -hmm. Не буде, він не буде лежати, Все одно піде щось робити. Щось на кухні крутей, щось шуруповертом, якісь шурупи перекладаєш, Ну так от. І типу, я думаю, що я так само. Ну, треба займатися собою. Треба на терапійку сходити. я думаю, Це така терапійка? Ти така хочеш дзвони. Я, я прям... тобі підберу найкращого психолога. Ну, так і буде. Ти напрямку. можеш в онлайні, там, коли будеш на своєму ретріті, я наприклад. Думаю про це. Я відчуваю, що я би хотіла проговорити якісь речі з самою собою. Ну, бо вже якось воно вже. Боже, я так радію, це так свідомо, Альона. Бо, ну, бо це вже підходиться. Не тоді, коли це модно, а тоді, коли ти усвідомлюєш, що, по-моєму, щось ти оці роботи ти що то забиваєш. Ти не даєш собі віддихнути, бо щось. Тебе щось ковиряє, надо узнать, що. Я не знаю. Я ще не дурила. Я... я люблю сама рейтиця, я така всім Ні, психолог да. допомагає тобі це просто з себе дістати. Бо ми, люди сильні, які не лежать майже і нічого так. не пропускає в цьому житті, ми забуваємо це дуже глибоко і не можемо дістати, бо нам свідомість наша не дозволяє. Заблокували, да, воно так, воно десь там аж так, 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 так. Третій період буде всього і всього. Січень я ще прям. Сильно-сильно не вирішила. Але є одна штука, яку я сьогодні поділюся. я думаю, що в січні по цій штуці буде дуже багато всілякої роботки. – Це особисто? Ні, це творче. Ну, добре. Коли будемо говорити про творчість, і бачите, вона знає, що будуть різні теми. Добре, давай не будемо пропускати... – Ні, ну, Зараз ми про здоров'я почали, то хочеться вже закінчити. Я. я хочу, щоб все відбулося так, як ти собі запланувала. але... По секрету скажу, якщо буде йти не так, як ти запланувала, а твоє серце, твоє тіло, твій організм буде підказувати тобі щось інше, довірся цьому. Так складається в житті, що коли ти довіряєшся, ти потім більше можеш. Діставатися сечового міхора, якусь пісню, якщо воно тобі не йде, а хочеться просто піти гуляти лісом годинами. Це іноді приведе тебе, можливо, до трьох пісень або згодна. до пісні твого життя. Все-таки рідні мої, я також написала в творчій паузі. Ти Це щира правда. Я от тоді також от, писала думай, книжку і написала речі. пісню. Рідні мої, рідні мої, я знаю, чекаєте в гості. Я вам обіцяла весною, очима моргнула, а вже руда осі. Думай про ці речі. Так, Головне, якщо пауза, її ж теж треба не знецінювати і теж треба поважати. І вона тобі віддячить. Бліц! Поїхали! Так. Я перевіряю новини кожного. Зараз буде соромно походу в туалет. <ріст> туалет це можливість достати телефон?» і просто так. Так пішла та все перечитала там. Я відписалась від дуже багатьох е пабліків, угу. насправді, бо я зрозуміла, що ці. Інстаграм пабліки дуже часто на Інстаграм і Телеграм почали вже політиків рекламувати і так далі. Боже, я, так на що ти була та я не знаю, на якісь короті, їх було на ті, що саме реактивні новини давали. Да, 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 Розумієш, ага. але я заметила, І я собі залишила таку там трійку, угу. там ґрунт медіа, ще там щось таке. О. І все. І я заходжу, типу, там зранку, я пішла, все, в мене починається так. Перечитала, все встала, пішла. Ну і в за день, там ну, декілька разів ти заходиш, все одно я дивлюся, і ввечері перед сном. Ну, типу, ранок, ранок перед сном, і протягом дня кожен раз, коли я заходжу, на тривогу, коли летить, перевіряєш, де звідки. Ні, як звичайно, як такі угу. речі, Реагуєш. типу, особливо, да, якщо десь, не дай Боже, якийсь приліт чи щось таке. Uh -huh. От е, на якихось новинах я зосереджу. Ну, типу, мені цікаво, я перечитую. Uh -huh. Цікаві новини, якісь буває десь висловлювання сто п'ятсот разів з Америки, хтось там щось уже сказав, а потім не допоняв. Я в цьому не рився. Заголовок типу, глянула і думаю, ладно, ви ще там угу. побалакайте. Ну, типу, от якось так. Ну я не живу новинами, але но я в новинах живу все одно. Типу, я Круто знаю, сказано. де що да. відбувається, де що і як якось я маю знати і і усвідомлювати, і, і вдруг що, будь на на відстані руки, щоб угу. десь там щось допомогти, щось може щось. Ну, так. Продовжи фразу. До війни я не думала, що. Так. Ну, Перше, напевно, до війни я ніколи не думала, що для мене якісь традиції сімейні грають якусь роль. Мені здавалося, що в мене їх нема. Ну, так у мене така сім'я не так, що ми за дружнім великим столом все життя збирались. Є якась татова сторона, Кіровоградщина, Мамана, Київщина. Угу. І ми так то там, то там буває. Бо я е, поїхала в Європу якраз на Пасху. Я їхала і усвідомила, що, господи, це я що сьогодні не цокну з яєчком. І для мене це так було усвідомлення, то, що, що мені що грає роль, цокнутися яєчком. Ну камон, 30 років, Альона. А, а туга така, і ми з Жанну їдемо, таку сльозочку пускаємо. Цокнуть. Ну це ж так кожен рік. А потім ми приїхали в німецьке село, далеко під Берлін, годину їзди, і там були крашенки. І оце дитяче щастя, що. Я цокнуся, ми цокнулися, я програла, ну не Але хі, сам факт того, що типу, виявляється, я не знала, що, що, типу, що, що сімейна традиція це дійсно. От вона може бути навіть отака елементарна сісти от маленьким колом, тато, мама, я, і цокнуться з кимось яєчком. типу, І все. І от я це для себе відкрила. Тепер так хочеться, щоб в мене ще якісь були такі традиції, от такі вже я своїх дітей буду вчити. Так, от така є традиція. Не знаю, хтось каже, що це не прикольно, що традиції навпаки те приземляють не. і держать за місце. А мені навпаки, традиція це те, що об'єднує. Ти ще думаєш, то, що скаже. Та постійно, оце теж, треба теж пропрацювати. Оце <працювати>. я... Я не можу, ми з цього почнемо. Ми вже затюкали просто всі. <працювати> мені довелося відмовитись від. Так, від чого мені довелося відмовитися? Ти не знаю, все, що треба, є складно сказати. Напевно, а, що взагалі без телефону жить, Вообще, От такого раніше я могла собі робити детокс дні, дні, ага. такий, хоча б на день, просто угу. режим польоту в тумбочку нема. Я хожу, дивлюсь, дихаю, там провожу. Зараз такого нема. Відмовиться, ну напевно, від якихось супер регулярних зустрічей, веселощів і так далі. Оцього угу. всього майже нема. Я не була ні на одному весіллі, ні на одному дні народження, не і хочеш так далі. Відмовляєшся. От. Воно ну, не співпадає, і я не лечу туди. Mm -hmm. якось, е... У друзів. Ну, так, так, навіть у якихось близьких, mm -hmm. там мені... я потім через два дні ми зустрічаємося, mm -hmm. я дарую подарунок, mm -hmm. друга. Кав... Ну, не знаю, якось е... ну так, напевно. Щось чогось я такого. А так, щоб я щось прям щось не знаю. Я не просто воно щасне, я щас вийду з інтерв'ю, я згадаю. А це класно, що я не знаю. Отакий, отакий скрик, прошу Господи, та я від цього, і від цього, і від цього. Не знаю. Але людина, видає, те, що, мабуть, що най, найболючіше. Тому що все сказати, нормально. що я типу себе якось обмежила від чогось такого. прям... Просто, напевно, чогось такого критичного в мене не було. Постійно угу. життя йде колесом, і нема в мене що там, традиційно, я там в п'ятницю хожу в баню, я від цього відмовилась. Та не було, я, я пливу по течії, не знаю. Коли я тебе зустріла. В Берліні, здається, коли ми вели великий марафон, міжнародний збирали гроші у да. 22-му році. В... Ще вірили в те, що ось-ось і кінець, да. не знаю, мене не відпускало десь до літа це відчуття. Мені здавалося, що ти втратила взагалі землю під ногами. Ти навіть в якийсь момент мене запитала: а, а який день? А ми де? І підійшла твоя подруга, ти стояла така. А де ми взагалі? Хілтон. — Мені здається, чому Боже, а тоді, <свісно> тоді це була Хілтон дуже розхитана? Ні, ну я так запомнила. Просто запам'ятовую чомусь готелі. Не знаю. Оце готелі, я й пам'ятаю. Де в якому місті, який був готель, чим він відрізняється? А трохи залишилось. Я зараз не живу днями, ще більше числами. Mm -hmm. це мені хтось скаже в п'ятницю. В яке число? Я, mm -hmm. Яка п'ятниця? Що п'ятниця? Що таке? У тобто це... мене немає неділя. От чого від чого довелося відмовитися від суботи неділі вихідних? Оце О, правда. Бачиш? О, взагалі нема поняття. Якийсь просто вихідний. Він може бути, от зараз вихідний можу, давай все. Я ага. сьогодні, значить, відпочиваю, значить, я стираю все, готовлю до наступної поїздки. Просто трачу час на приготування якоїсь домашньої їжі, бо я від цього почала дуже кайфувати. Життя змінилося, якісь нові сенси відкрилися. Все. типу, от нема, та ну так і було. Привіт, друзі! Сьогодні в нас особливий АСМР-ролик. Приготуйтеся розслабитися. Послухайте цей звук. Це звук переосмислення, просування з Філіпс. Це прасувальна система Philips бренду номер 1 у прасуванні. Це сучасне універсальне рішення для догляду за одягом на кожен день. Інтегрована дошка нахиляється під будь-яким кутом. Велика підошва праски двічі легше зазвичай. Технологія Optimal Temp без ризику зіпсувати навіть найделікатнішу тканину. Усуває 99,9% бактерій, щоб освіжити та видалити запахи. А завдяки унікальній конструкції накип видаляти не потрібно. Хочеться прасувати і прасувати, бо тепер це приносить ще більше задоволення. З Philips я переосмислила прасування. Посилання під цим відео. Афігіть. Парні, приносьте мені все тепер. Буду просувати. Боже, Боже, щастя для моїх очей. Зараз мене заспокоює. Що <can> <Russians> мене заспокоює? Ігрушка в телефоні. <просту> Або що граєш? Ну, там таке, як ферма. О, мі Ми... Сашков таке грає. Ну, йому 9 там, років я... да, щось ну, будувати я не в фермі. Да, да, так, ну таке там, там, типу, там якісь сундучки, там я їх розкриваю, там якесь золото, я щось О, там його роблю. Та, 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 там та. щось таке, воно коротше, от таке щось. Клас, я круто. просто в неї зариваюсь, мені здається, що вона в мене так давно з'явилась, але я почала від чогось тікати туди. Це то я розумію, що я тікаю. Бо І скільки я така... годин ти можеш так просидіти в сундучках цих? Скільки годину не на півгодини, десь зранку, півгодини вечора можу, там може годину півтори. якщо є там більше десь вільного часу, або десь я когось чекаю, то я все я зариюся туди. Так, і піду. І ще соромно сказати, ну, я на якусь копійку навіть туди вкидаю, трошки, щоб Трохи там щось купуло. було. Да, я не купу. можу. я прям мені так сором. Думаю, Господи. Ну думаю, ну не купиш собі сьогодні щось поїсти. Все одно доначу я регулярно, ну, типу, не купиш щось друге, щось не купиш, все, я потім себе так сварюзиться, то як тобі не соромно. Ну, потім думаю, ну, а з іншої сторони, це ж теж людська праця. Ну, вони ж все зробили, цю гру вклали, графіка, мені це ж твоя музика. Це психотерапія, поки в тебе немає лікаря. Я відпочаю, да, нормально. Я а так, що заспокоює? природа, оце піти в ліс, погриби, все. Мені таке подобається. Поговорити з кимось от якось абстрагуватися, коли ти говориш про якісь, якусь долю, чи як склались обставини, mm. дізнаєшся щось нове. І все. Я так заспокоююсь, думаю. От. Не то, що порівнюю гірше, а просто ти окунаєшся в новий сюжет, yeah. і твій мозок типу, переключається, фантазує, будує щось. І, от, ну, Я от, за це інтерв'ю обожнюю. Ну, так, все коли я думаю про найцінніше в моєму житті, на думку першим приходить моє життя? Напевно. Ну, цінно. Команда, сім'я, хлопець, так, батьки, хлопець, так. Ієрархія така, з п'яти, то напевно, так. З перших днів повномасштабної ти повернулася з Доборишівки до батьків. Так правильно, так, так. і скільки ти там пробу пробула, недовго, тому Два що в тебе загинув кум, так так, так, так. І ти поїхала за кордон. Це стало причиною. Так, так. Е я перші пару днів в Києві була, потім до батьків, волонтерила і так далі. Так, і потім, коли загинув кум. І я зрозуміла, що десь, може, там у нього бронік був не останній, ще щось таке. ну, Я зрозуміла, а я тут не можу, бо ми вже в волонтерському центрі працювали, де нічого, ну, типу, нема, угу. ти нічого не купиш в Україні, треба все за кордону. І я така наївна, я думала, що я туди поїду і все заберу. Оскільки мене ж скрізь кличуть, угу. що можна. ну, тобто... У мене не було уявлення, як все взагалі відбувається. Мені здавалося, що можна піти в якийсь там ну є свій в Україні, значить, є за кордоном, ідеш і далі просто купуєш. Ні. І коли я приїхала, я зрозуміла, що єдиний варіант, який в мене там є, це просто ходить, просить допомогу, зводить людей і донатить тим, в кого є юридичне право, дозвіл і можливість. Перше купувати, друге перевозити через кордон, третє їхати напередок поставляти. Тобто треба такі три, три великі печатки, давай так це назвемо в кавичках, Втім... яких у мене немає. Я не, ну, не знаю, даже, хто б мені таке робив. якось. На той момент було не до бюрократії, а було до хасла. Бігом, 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 щось робити, щось робити. Ну, в той період, в будь-який момент, так як не відкриваєш твій інстаграм, в тебе здавалося, що волонтерство Тобто Тут ти щось пропагуєш, тут ти допомагаєш, тут ти розвантажуєш, тут ти вже на мітингу. Ти чи не єдина артистка, яка мені здається об'їхала ключові мітинги перших місяців повномасштабної війни? Чому ну, якщо для я тебе там була? Так було важливо. Як... Важливо. Бо мені здавалося, що в мене така велика аудиторія. Угу. Треба це показувати, щоб люди тут виходили і показували, що ми українці. Що от ми вас просимо, послухайте нас. Ми ж мирно дивіться, ми не трощимо, не кидаємо коктейлі Молотова, з українською піснею йдемо. Важливо було якось ну давити на них, щоб швидше це все відбувалося, бо нам треба тут і тепер. Мені здавалося, що це важливо. І важливо в соцмережах всім показувати, що от ви там поїхали в Іспанію, я сьогодні в Варшаві, а у вас в Іспанії буде через три дні. Будь ласка, прийдіть, типу, я постійно шерила всі от такий список тих мітингів, де вони ще будуть. Я не на всіх бувала, бо в мене десь були концерти інших містах, Але якщо я могла десь бути з задоволенням. Я приходила. І навіть зараз я все одно приєднуюся, якщо я в цьому місті і в мене там виступ пізніше, а в 4 години починається мітинг, я на нього йду. Все одно я піду, як мінімум, сказати дякую цим організаціям за те, що вони досі роблять ці мітинги і щось намагаються десь достукатися, щось десь зробити. Але давай будемо відвертими. Там вже 20 місяців війни і ну, тупо. Говорити, що навіть 23-й рік, хоча б близько схожий, там, по такій шаленій волонтерській діяльності, по е, висловлюванням, по медійній нашій активності. Я кажу нашій, бо я іноді сама на свою сторінку диву, дивлюся і розумію, чи там аж і близько немає того, що було перші півроку 22-го року. Лише українці і публічні українці можуть. Мабуть, якось пояснити, тому що ми, як мінімум, віддзеркалюємо сталий настрій українців, бо ну ти не будеш. Ми навіть вже не, не відчуваємо, мабуть, всі ці відчуття, які були березень, квітень, травень, пам'ятаєш, ніби горіло щось всередині звичайно, звичайно. і постійно вибухало з так, кожною так. бучою гастомелем. Так. Зараз ти просто плачеш тихо, або там головою побився об стіну, а потім пішов, він не клеїв. І знайшов сили записати нове інтерв'ю. Тобто воно всередині якось, не знаю, як в тебе стало якимось закистенілим трошки. Але завжди єдине, що не дає мені спокою, от сильно не дає спокою. І навіть я відчуваю навіть, мабуть, що і сором. Коли я думаю про те, що і ти, і я, і багато наших колег, які за рік активної роботи по закордонах у 22-му році. Дійсно склали собі ще і міжнародну аудиторію. Ну, в мене багато підписників. Uh -huh. Тепер і журналістів, які слідкують. То заходячи на мою сторінку, вони бачать мене в рожевому піджаку і в тому самому мейку, в якому там я була за три дні до повномасштабного. Така сама, посміхаюся. Ну, може, не так часто жартую, але ніби все норм, ходжу на свій спорт. Роблю свої якісь вправи, да, займаюся фондом, тобто можна побачити мою діяльність. Але якщо, наприклад, люди, для яких ми так волали 22-й рік, що в нас страшна війна, зараз заходять, вони так ні нібито і не бачать. А війна, сука, така страшна і залишилася. Що з нами сталося? Я розкажу тобі історію, яка зі мною була в Варшаві. на... Це вже був. Четвертий місяць, та напевно, третій, четвертий, четвертий, напевно, місяць, коли я не бачила батьків. Uh -huh. Тобто, ми поїхали. Ми спочатку думали документи в Німеччині робити. Ми подалися туди, але там така бюрократія. І нам за місяць нічого не дали. я Говорю, я не можу сидіти без Я маю працювати. Я маю їздити мати легальні підстави, їздити по Європі. Ми тоді поїхали в Польщу, робили ці документи в Польщі. Нам їх за день просто зробили. Uh -huh. Просто мені виплати не треба. Я собі зароблю. Ну суть well, в тому. все це так само врахову от. Yeah. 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 Суть в тому, що все одно тоді ще не було понятно, коли можна їхати в Україну, чи можете вернутися, бо мої їсти скільки там днів? 90 да. закінчилися вичерпалися. Так, да. так. І я сідаю в таксі, в таксіст мароканець в Варшаві. І щось ми з ним трохи спілкуємося. Він що та такий -та -та", ж така, ти така сумна. Я теж в якийсь момент, ну так засумувала за батьками, глянула так в вікно, їду, яка сльоза прокотилася. Він це побачив, і він у мене питає, що як там. Я говорю, що я з України і все. От і ми почали зговорити за батьків. І я кажу, що я ну, я скучила за батьками. Uh -huh. Я вперше в житті не бачу, я колись не бачила їх два місяці. Тепер говорю вже три, і я не знаю, коли в мене нема квитка. Я не знаю, коли я поїду і так далі. І він мені сказав, а я своїх батьків не бачив вже чотири роки. Я говорю, як? Кажу, ну ми там по скайпу спілкуємося, Ну я не можу, поки в Марокко, я тут навчаюся, я маю угу. бути в Варшаві поки. І для мене кожна поїздка це я оплачую сам собі навчання, я не можу типу, кататися часто. Я маю працювати і оплачувати навчання. Для угу. мене це важливо. От там, він там, трохи про народ розказав, про те, як важливо мати освіту, і т.д. і тепер. Я в нього спитала, говорю, слухай, а ти не. Ти що ти всередині Від чотири роки не бачить батьків? На що він мені сказав? А людина така істота, що вона до всього звика. Ми ж звикли що у вас війна за скільки місяців. Ти звикнеш жити без батьків. Я звик жити без своїх батьків. Ти просто до всього звикнеш. І вже не буде так, як було колись, і тобі не буде боляче. Просто прийми це. Час змінює все. Я наскільки тоді якось ну, От відповідь на твоє питання, тому що ми звикли. Ми але звикли це не дозволяє нам ставати менш соціально активними. А ти менш соціально активно робиш інтерв'ю? Тобто, от, але диви, я з, не знову зацінення. Запису... Ти я... просто хочеш, ну так, змий косметику ся діреви і роби те саме, що ти робиш. Що але в мене немає поштовху записати те саме, наприклад, відеозвернення, яке я записувала з підвалу там березень, квітень. Ну, в мене немає цього. Ти і не в підвалі, і життя. Це перше, напевно. По-друге, змінились самі обставини війни, як таке, як такі. Третє, змінилось відношення тої самої Європи. Ну, вже оскільки вони прислали, ти не будеш так просить, бо тоді було ноль. Так. А зараз уже, типу якийсь ну, супервеликий да, левел. Закрити неба! Та, да, так, да, а да, ти да. зараз прийдеш і скажеш, ну, давайте. Да. а Вони скажуть, та пішди. А ти мені прозвітуй за те, що я дав, і ти будеш сльозами в підвалі звітувати. Ой, знаєте, оце було не будеш. Тобто, вже стосунки і оці прохання і заклики вийшли на інший левел. Це вже вийшло на левел управління держави. Тибто кричати про це в мене теж вже не беруть шість інтерв'ю на день. Не тому, що звикли, а тому що ну ти не будеш кожен день одне й те саме розповідати, це нікому не треба. Так як і причина, чому наші сторінки за репости зборів в тіньових банах, це також. Тотально. просто. Тотально. Чому воно зникло? Ну тут можна закрити тоді той інстаграм, смисл його весну. Тобто, я не хочу закривати свій інстаграм, бо, перш за все, я людина творча. Я виражаюсь через творчість. Тобто, ну а якщо я не репощу збір, то, то що закривати чи що? Ну от як? А якщо я репощу збір, то охвати падають до двох тисяч в день, дві тисячі в день людей. Із них на ваш репост переходить три. не факт, що вони донатять. Не факт, вони просто перейшли, глянули, скільки ви збираєте, розвернулись і пішли. Бо, може, в них і нема що задонатить. То як, От типу, я не знаю. І кожен раз ти маєш за це відповідати, і ти себе за це гризеш. Що, а що ж змінилося? Бо я також з, з, з СМниками постійно говорю, що кожен третій рілс має бути про війну. Вони кажуть, ну як не прилетіла ракета, а з військових позицій ми не маємо права постити, так про що, ну, що постить? Про якусь просто волонтерську діяльність постиж, мені кому не треба. Всі і при тому сон. люди вже пишуть, будь ласка, чогось позитивного, хорошого, давайте посміхнемося разом. А покажіть вже, а якого тону помада? Що за бренд? І я розумію, що людям те саме потрібно, що і нам. Трохи Фух, подихати в сторону, так. знаєш, свободно, але всередині мене це гнітить. Ти чому мені цікаво було поговорити про це саме з тобою? Бо ти людина, яка постійно і дуже жваво показує, що Певним, вибач, але я так це сприймаю. Сенсом твого життя є бути корисною. Ну тобто, завжди ти, було. Та, та, ти та. навіть увійшла в цей світ, скажімо, да, там, музики з корисними меседжами, так. з соціальними меседжами. Там твоя, всі твої прояви, реклама. Ми маємо служити. Чи, це та, такий є в тебе відповідь на запитання, як не дати страшній війні себе зламати. Мені здається, це внутрішній стержень. Типу, воля до життя, вона привита інстинктивно, напевно, ну, йде ще батьками, сім'єю, оточенням, оточенням. Оточення також нас визначає. Мені здається, що війна не може зламати тих, хто дійсно хоче жити. От, типу, ти, ну от наскільки ти хочеш жити. Ти усвідомлюєш, що ти навіть помреш завтра, але все одно ти наскільки хочеш жити, що твій здоровий глузд, цей, він завжди бере вверх якось над тобою, і ти все одно думаєш холоднокровно. Типу, от як, як я, чим я можу бути корисним, що я можу зробити, як я можу допомогти? От мені здається, ну отак. От але я не втрачала так багато. Є люди, які втрачали дуже багатьох. Yeah. І як от з цими людьми я не знаю. Це, це складно. Але той гадський таксист з Мароко таку правду сказав, що ми звикаємо до всього. І жити без людини звикнеш. Я часто в Тіктоці потрапляю на відео е, жінок в Дів від е, військових. От Вони постять контент. Дитина якась постила переписку батьку рік. Дитина писала рік. Я... Я дочитала до кінця. Мені було важливо от, якось такий акт. Це мій акт поваги, напевно, що я приділяю увагу цій історії. Вона ділиться, їй важко, але й вона звикла. Тобто всі звикають, і, і напевно, цим ми і виживемо. Тому що ти звикаєш, і якісь справи ти переводиш в рутину. Важливо не зупинятися їх робити. От, ну, от так, напевно. А, а що не дає зупинятися, це оцей вогонь, жага до життя. Ми маємо хотіти жити. Мені, як на мене, нормально. Я зустрічала людей без жиги до життя. Це страшно. В цей це... період? Чи так, взагалі? Так, от, от цей період. Для це для мене, напевно, саме страшне. Я зустрічаю людей, мені хочеться їх зразу плакати. Як? Як ти не хоч? Як можна не хотіти? Це жити? люди, які втратили багато, чи просто mm... не можуть пережити ці часи? Мені каже, не можуть пережити часи. Ну, хтось може щось і втратив, а хтось не може просто змиритися з несправедливістю цього світу більше, ніж я. Mm -hmm. І все. І в них, от типу, а який сенс? А який? Ну от. А Який сенс? От, от, от ну ти робиш і іш де. Немає як от, світла в них, от нема цього промінця, який тягне їх жити. Я не знаю, а я така Марія Тереза з комплексу. У мене такий, так мені хочеться їм всім показати, що та є, то як немає. Я завжди всім кажу, що ну ви прийшли на цей світ чогось. Ти знаєш, от. Навіть якщо ви прийшли пожити бур'яном, вибачте. Бур'ян також грає дуже велику свою роль в екології землі з черв'ячками з усім. Це важлива штука. Вам треба просто зрозуміти, Типу, де, де ваша от роль? пиши про це більше і говори про це більше, бо ми ведемо статистику з міжнародними організаціями величезне, дослідження. А випадки самогубств серед твоєї аудиторії, mm. серед підлітків виросли в десятки разів. Тобто це аномальні показники. Саме цей це втрата цей батьків вік, дов, до 18 років вони ламаються. В них цей стержень ще не викарбувався. І страшні показники по самогубствах, по алкоголізму, уяви собі, вони починають. Підлітки це все так. да. да, да. Тож, ну, бо приклад якщо... такий був, де хто всі старші бухали? Що так, ти... або просто знаходять якусь віддушину зараз серед своїх друзів, бо батькам не до них. Тобто, mm. можливо, коли ти будеш думати про нові меседжі, нові пісні, майце на увазі підлітки сьогодні. Це найбільш як виявилося, уражена психологічно. Mm. Верства нашого населення, а вони в наше майбутнє. І я розумію. В них головах страшне. Якось це ну, воно треба, я розумію. В мене багато ідей, але не було часу. І для того мені ця творча пауза треба для перезавантаження, угу. для розподілу. У мене немає такого контенту, де я сідаю, і просто щось говорю. А я би так багато хотіла сказати. Я роблю там якісь прямі ефіри в Тіктоці. Ну, Тіктоки це холодні контакти, холодна аудиторія, постійно угу. різна. Це не стало. В інстаграмі стільки з цими з прямими ефірами якось не склалося, бо хочеться багато сказати. І для для всіх, я ж теж їх десь бачу. І Особливо в якийсь момент я втратила віру, що я для підлітків десь щось означаю. Чому? Мені здалося, тому що пісня рідні мої це не для підлітків. Це доросла така твоя. Мені але здалося. Ж вона така красива. Але вона створює десь і прірву я росту, мені 32. Ну, я ж не можу грати в дівчинку, хоч я там і роблю якісь зачіски, і так далі. Я говорю я. Мені хтось колись розказував, що ти коли свій перший реп писала, він був такий класний, і всім так нравилось. Ти така була грайлива, весела, а зараз твій реп, це як якась не хрестоматія, яку ти береш так по башки. На, вчи вчи, слухай мене, я тебе вчу. Діво, ми не хочемо таке слухати, ми підлітки. Нам хочеться. Чогось легкого поверхневого, і вони йдуть в російську музику. І оце сама штука теж з ними зараз і відбулась. Тобто в них зник їм заборонили слухати музику, їм заборонили слухати той дивитися той контент, який вони дивилися. Це все було Це замкнене коло, а підлітки влаштовані так, що їм, коли щось забороняють, вони ще більше хочуть це робити. Але не знаходять їх, засуджуючи за мову, комусь підлітків важко переключитися на цю мову і так далі. І от тому, що вона для них ще була якась репутаційна, колективна, і, і все, і їх наскільки забили, що ти ходиш, просто і ти не знаєш куди, а скільки переїхало. Коли ти переїжджають, переїжджать, ну ти просто що я напевно наїздилася в своєму житті, то я легко покидаю місце, але не завжди легко переживаюсь. Mm -hmm. От в Баришевці я не супер легко пережилася. Я дев'ятий клас добре прогулювала, наприклад, саме по цій причині, що третя школа, нові люди. Все по-новому. Я кажу, кажу, ходю, сидю, це всі чують. Mm -hmm. За це мені говорять. Плюс невеличка школа, повних людей в ній знову-таки нема майже. Типу, я сама повніша. І за все, і, типу, це важко. Mm -hmm. Це важко. Просто ну, мій приклад моїх батьків не в алкоголізмі. Типу, я туди mm -hmm. не пішла, бо але дуже багато в кого, якраз mm -hmm. таке. ну таке батьки десь дома, ну, ну от так воно йде. Мені здається, що до алкоголізму? Буду робити. Все, надат контент, що зарядила мене. Подумай принаймні та, на, та про треба. це. Я ну, б... якщо ти сьогодні виділила нам час вже перед своєю, скажімо так, відпусткою, то так. ми маємо тебе зарядити по полку. Кла. Я дуже вдячна. Я щось якось за підлітків. Ну так, да. все одно ж мені є їм що сказати. Я просто сьогодні Тобі. ще зранку, будучи в цій школі, там якраз були ці класники. і вони такі, я там бах сказала, що моя волонтерська діяльність заключалася в пропаганді ну, антипропаганді, сексуального насилля. Що треба ходити розповідати, якщо до вас хтось чіплявся, про те, що ваша коротка спідничка це не привід. Думати Ой, та, та... Це... І вони прям почали там щось мене розпитувати, щось мені казати. І там, Я б там сказала про вагітних 16, там ще щось. І якось пожартували. Вони прям включилися. Я О, їхня тема. О, яким було та, цікаво абсолютно. про це. Думаю, так, що ні. Ну, їм цікаво. Мені є думаю. Я прям підсумувала, угу. думаю, чи я так забила на ті нежі. Мені є їм що сказати. Є що О, сказати. бачиш? Ми не да, і тут така кажу, не да, така кажу, ну, ти така кажеш, така кажеш. власне, добре, ні, надо щось точно. А, ти сказала в одному зі своїх небагатьох інтерв'ю, що ти багато в чому змінилася. Твої зміни сьогодні проговорить це інтерв'ю. Їх буде видно, і ти сама це знаєш. Але мені цікаво, що до. А того, що ти кинула палити і стала вегетаріанкою. Це правда? Нє. Ну, вегетаріанка збрехала. Ні, я, ні, не збрехала. Я пес їм рибу, я не їм м'ясо. Як як ти сказала, прискічка? хто? кеторіанець. Типу, ну це так. Це песка, тоже. песка пес, це пес, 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 пес... пескеторіанець. Ні, песко це іспанська риба. Ну, то я їм я рибоїдна. Давай так. І м'ясо не їм, а рибу гарно гарним. Єдрена матінко. <ріпи> тобто, а! це вже не просто вегетаріянець, це той, хто Навпаки, може. дозволити Це собі next level, це хард левел. Це вище. А веган ви тоді. Самий хард, ж ти нічого, не ні, меду, не їсть, нічого не їсиш, не все, що тваринка робить, не їсиш. Ну, а, а ти песка, терянька. А я люблю стараньку жити, не можу. <ріпи> І мені так оце якесь відео дивилося в Тіктоці. Маша, Тараньку. це не смішно. Маша, І, і хтось каже, оць, притча, прям, що стояв, хтось рибачив і йшов інший чоловік. І той в нього спитав, чи клює, чи що. І ти каже, що ти рибу взагалі ловиш? А ти каже, я люблю рибу. А той каже, якщо ти її любиш, що ти її сиш і ловиш. Я так розплакала. <реш> <реш> Потом думаю, ну я так люблю її їсти. Тоді добре. і не люблю як людина. Я люблю її їсти. цю рибу. <реш> я <реш> так Люблю море продукти рибу. Поки я не можу а м'яса ніг. <реш> Це більше року. Сири, яйця. Сири яйця їм, все. все їм, є. Просто я м'ясо. Не так. Так. Куряти птиці, немає свиней, телят, і корів там, і так далі. Це От. був свідомий ход, чи хід, чи спричинений здоров'ям? Свідомий. Десь я до цього йшла чотири роки, певно. От. І мені на концерти перед концертом складно. якщо я з'їм м'ясо, воно мене в шлунку лежить. У мене uh -huh. нема жочного міхура вже давно uh -huh. з 24 років, чи що там. От. І типу, воно в мене Травиться важче. Mm -hmm. А в турах, типу, я не можу прям подбати про те, щоб це м'ясо завжди було супер свіже, супер проварене, легеньке, яке перетравиться, і на вході, і на виході буде смачненьке, гарненьке, м'якеньке і так далі. Типу, і, і я вирішила, що для мене це важко. Mm -hmm. Все, і типу, що все, я втомилась. цей стоячий шлунок, а буржомі, вибачте, чи там якісь там поляна квасова, mm -hmm. наша моя улюблена не продається в Європі. В них немає щолочних цих вод, які мені допомагають травити, відповідно, все. Я прийняла таке рішення, що ну, типу, я не буду кривити душою, що я саме гуманіст на мені шкіряні кросівки. Типу. Так, ну. За це я тебе дуже люблю. <реш> все <реш> все, все ну, З точки зору екології, я не знаю, що краще. Все-таки екошкіра, яка буде не перед цей, чи обична шкіра, яку я вже третій рік ношу, і спасіба, що Бачу. Це, та, розумієш? А що щодо паління, щодо паління, теж чотири роки. І в мене кинувши був тато якось перед цим тато uh -huh. ламав дві руки, був, я показувала теж це в інстаграм і все. І тоді йому невдомо. Палить. Ну все, папа, пробуй. Ну це образно. Він там ще на роботу. Тато, пробачте. Але Ми не будемо це писати, як рецепт, кинути палити. Ну так склалося. У нього ще неправильно руки зрослися. такий цікавий мемент. Ну, нічого. Така медицина, наша гарна. От, е, але суть в тому, що і, а він палив 35 років. Мені а -а. так було соромно, що батько палить, а я ні. Типу, що ж таке? От, е, і я якось палила, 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 і потім в якийсь момент е, одна людина мені сказала таку важливу річ: що тобі ніхто не треба, для того, щоб кинути палити. А я завжди там. Тобі, Дружба навіть, давай разом, давай. Давай 100 гривень. За скурено сирету 100 гривень. І ми так курили, що в нього 500, і в мене 500. Ну, чі, ніхто нікому не винен. Хитренько. Там Жанна подружками. давай разом кидати курити. Хтось зірвався, я така, ну хтось не, та й я. Ну, то раз. Ми ж разом, то разом і палим далі. Типу, якось так. І я усвідомила, що мені ніхто не треба, що я можу жити незалежно і приймати рішення незалежно. Що, типу, на дистанції, типу, це ж моє рішення, чому воно має. Я завжди когось тяну за собою. Типу, я хочу ставати кращою. Я не розраховуючи свій ресурс, тому що на старті в нас завжди мотивація отам. Вона зашкалює. Тобі здається, я зараз всіх за собою потащу. І вона на третині дистанції закінчується ця сила. А якщо ти ще когось з собою береш, то ще раніше. Все. І типу я завжди когось з собою брала, здувалася. І... І верталась на коло своєї. Тепер я не взяла нікого. Я вирішила, що я йду до цього сама. Це мій свідомий вибір, я хочу так. І все, отак відбулося. Не тягне? Ні, ні одну, не затяжку не зробила. Снилось декілька разів. Курити хотілось перших місяців два, особливо там, не знаю, в якісь такі. Звичка. От є там звичка. там Хтось позвонив і рука тянеться. Ага. Типу, uh -huh. Там ще якісь там, не знаю, там, якась там бокал вона випила, от так би щесь uh -huh. там. Ще в якісь вкуражні моменти. Ще чимось замінити хочеться. Хтось їжею заміняє, хтось щось гризе постійно, ну, їжа, під да, смок да, то і... їжа, ті. Ну, куди не крутив, воно ну, теж дало uh -huh. своє. Ну, не зашкалило, але все-таки якусь там п'ятірку через це я може десь і набрала назад, от, і от скину того через те, що. М'ясо я замінила шоколадом. От з м'ясом я прийняла рішення не таке розумне. Чому тому що відмова від м'яса це негарно називати. Всі люди, які хочуть відмовитися, вам треба не відмовитися, замінити. Це дуже важлива штука. Не відмовляємося, заміняємо. Тобто, ви хочете не їсти м'ясо, заміняємо м'ясо. На інший білок. Я його не дуже грамотно до цього підійшла, наче в мене всі вегани в оточенні, вся команда в мене вегетаріанська, чотири роки. Я до них йшла, їла, не їла, все. І от я така от приходжу, все. І вроді я ж, наче така розумна, все. Ні, організм просив, і я так по шоколаду вдарила і ще 5 кілограм наребну зверху. Так я думаю, господи, якою ціною ти їх скидаєш, mm -hmm. типу, щоб тобі було трохи легше. І як легко, вони просто йдуть, і я не знаю, мені так хотілося солодкого просто. Солодкого. Вуглеводика mm -hmm. я прям, ох... ну, Шоколад, чомусь не, не булочки, нічого з шоколадика. Зараз я вже не їм так. Ну, Подеякують, що на всі ці зміни підштовхнув тебе, твій коханий, допоміг. Десь напевно надихну своїм якимось прикладом, е життєвою порадою. Якраз таки словами, то що тобі ніхто не треба. Не Це я, ні. ніхто. Іди, іди, бери, роби. Хочеш роби. Все. Ти небагато про нього розповідаєш. Mm. Тобто взагалі не розповідаєш там. Так. Твої фани фани нарили все-таки хто він розкрили? Ну, не фан, ні, я його показувала. Ти... Типу, я не никаю там, прям що заховала, зарила. Просто я не хочу про це вести регулярний контент. Пости якісь робити і робити сімейний блогінг, як у мене була там спроба перед цим, скажімо так, оце власне я хотіла паралель провести. Це пов'язано з тим, що попередні стосунки в подібному форматі соціального ведення а, вплинули. Так, дуже ти багато. Ж, в чому. Ти ж розлучилася зі своїм хлопцем за кілька тижнів до повномасштабного так, вторгнення. Так, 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 так. Хоча цьому передувало ну, просто неймовірне шоу у вас в соцмережах, ваші так. фотки, ваші відоси, ваш постійний ржач і приколи. А потім бац! І отак, так. Та. Ну, воно вийшло, журю, так, ну, я отримала досвід публічних стосунків. Це і того... вони зруйнували стосунки? Публічність занадто? Ні. Ні, не публічність, але публічність це завжди давка. І це моральна угу. давка, це давить на тебе. Тому І... що ти читаєш фідбеки? Очікування людей. Ні. Бо люди от від тебе щось очікують. І, е, знаєш, моя фотка з Стонером, ага. згадаємо зараз такого персонажа, набирала б більше лайків, ніж моя з Денисом. Бо у людей очікування, що повна дівчина, має бути з повним високим хлопцем, що це мечеться. А коли Боже. хлопець такий, як ти з ростом, і ходіше вдвічі. Це не мечиться. Ну, хоча б він має бути вищим. Це таке суспільне очікування. Тобто, І все, вам що не мечиться. Це навалювали оце все. Так, звичайно, і все, що не мечеться, в людей, визиває отаке емоції, що, типу, відчудження, що не прикольно. Тобто, ви, е говорячи там простою мовою, зрозуміли, що це в людей не викликає там... Ну, це. Я свій висновок такий зробила. Я зрозуміла, що Вау, типу ну, ефект, от я показую. Та, я ніколи не буду такою парою, наприклад, як мама ріка і Сергій Середа, які візуально мечаться. Тебе натальна... не похер. Похер абсолютно, але, типу, смисл цього контенту: ти ведеш, щоб всім а -а -а. доказував, ну, типу, ця постійна боротьба, та навіщо воно? Мені треба. Але більше тобто того. Тобто люди вам розказували, які, що ви якісь не такі. Так, та, що яка пара, якась дебільна пара. Що ви як ці фріки? Ви просто два фріка. От, зустрілись, дві фрікові. І через те ніхто й не вірив в те, що там є якісь почуття чи що. Тому що я півроку ага. це все не показувала. Потім якісь там журналісти, якісь там один плюс один, один, чи які там щось десь побачили, як ми виходили разом із сільпо ага. і сідали в таксі, та, це зняли, понять, зробили та. розслідування, терапери туди-сюди. І, і все. І вже прийшлося десь щось показувати і розказувати. От, і я там показала творч. Показали через півроку вже стосунки, mm -hmm. типу, грубо кажучи, під кінець. І ми ще півроку пожили разом і схлопнулася. Да, і вийшло так, mm -hmm. що, типу, та це все шоу. Ну, де два блогера вирішили, Всі ж люди мають вже такий досвід, коли люди ради mm -hmm. заради контенту об'єднуються. Ну, типу, окей, добре. І я вирішила, що наступні стосунки. ті, Я не хочу, типу, оце все розповідати, як я живу. Щасливо я живу чи нещасливо. І як мінімум, типу, я би не хотіла тикати ми очі тим, хто втратив коханих на війні, наприклад, так далі. Тим, що ну, а в мене є, не служить і так далі. Ну, типу, mm -hmm. це не. Неправильно, не я не хочу. я не відчуваю, що може правильно у п'ятки. Може я знецінюю? Може, я маю право на щасливе життя там, скільки б мені не було років, і жити є якісь причини, чому все отак відбувається, чому я живу там і так далі. Ну, я поки не хочу це все афішувати. І ми так з ним. Це не моє рішення, це спільне рішення. Що можна проговорити? Те, що він музикант, можна проговорити? Можна проговорити, так. Ви разом робите музику. Дуже трішечки. Я вирішила знову-таки, тому що це два характери в вдов... дорослі людини і своїми характерами. Ми там попробували, І трек «Викину два. Він дуже залетів. В Тіктоці, в Інстаграмі. Угу. І зараз це трек концертний, з яким я от їжу і. Скрізь виступаю. Європа дуже зацінила. Mm -hmm. Стиль, типу, трек. Чорні пакети, сапое етикету, все оромки правила й норми. Вишкрині стерті, викинути стерти. Кожен зараз має це оформити, якщо не горди. Викино, викину. Я за це дякую. От а далі він пише: більше він клубну музику займається більш mm -hmm. електронною музикою. Це його стихія. Я десь більше в своїх ліричних треках і в настроях, тому що ну викину два. От це випадкове народження треку. Єдиний за рік такий агресивний, такий от той реп, з якого я починала uh -huh. все інше, ліричне. Я не можу сідати цей реп такий Мені прям важко, я не знаю, що сказати. Тому може так і співпраць небагато. Але я думаю, що прийде час, якщо воно народиться, то народиться і спільний альбом, можливо, такий електронний. Може, я не проти. Мені подобається все, що він робить. Мені ще в інтерв'ю ти говорила тоді, що не налаштована на сто на серйозні стосунки, бо це ну це затратно. Це час, енергія, робота, бо ти людина, яка віддається. Сьогодні ти так само можеш сказати? Ні, абсолютно. Я думка змінилася як мінімум, тому що людині треба людина і тому, що йде вік, і щось змінюється. Наприклад, реп той самий це енергія. Ну, така вона низька, низькочастотна, давай трохи скажемо uh -huh. зла, як би не було. А я, типу, жінка. І Я десь давним-давним-давно, чи через якийсь внутрішній комплекс якимось нав'язані, чи через щось, просто всю цю жіночність дуже запхала. Навіть будучи вихователем, все-таки я була для дітей не жінкою, показником жіночності, любові, материнства, а кінтом, другом класний, з якою можна там покуверкатися, все зробити. типу. І десь завдяки тому ж Денису. Ця жіночність з мене почала виходити. При Денисові я стала більш жіночна, це велика правда. От воно почало розкриватися і там альбом Лава, який я написала на емоціях. Все-таки там є лірика, е, от, але вона ще прощупувалась, вона була це не стержень mm -hmm. жіночий. Зараз. Завдяки Вові, навпаки, Ця жіночність з мене вилізла. Він витягнув те, що лежало на дні дуже-дуже довго. І мені подобається ця трансформація, тому що я дійсно почала відчувати душевне щастя. Наприклад, риючись на клумбі. Типу, Мені це подобається. Мені подобається прати і розвішувати білизну. Я нікому не даю розвішувати. Це моя стихія, це моє Лего. Я його так збираю, розвішую, бо мені це лего. подобається. Я його переверну, зроблю так, щоб було без зморщичок. Це моє Лего, я серйозно говорю. Типу, там якісь там я почала показувати, як я щось готую. Мені все одно, що ми живемо не в хоромах, ми живемо там трьошки, ще з його братом і дівчиною. Типу. Мені все одно, що там немає якогось суперремонту, і так що там тісно. Байдуже. От зараз оце, ця цінність, яка змінилася. Типу, війна, я не хочу євроквартир, нічого такого. Мені все одно. Я там щаслива. І все одно що там немає ремонту. Типу. Я щаслива, я готую там якісь. Я... Самий фірменний рецепт це млинці із кабачків. Це про це Боже, так смачно, да. просто не оладки, потекла. а прям налісник, а, в який ти береш да. сольоний творог, з укропом і запаковуєш це. Така смачнятина, А Я можна з кабачків розбалять? абсолютно. Чуть-чуть просто інакше тісто, але воно прям запікається. Ну, як от, от як звичайний млинець, просто трошечки товстіший через структуру кабачка. Але якщо ти ще солений творог в нього чуть-чуть замотаєш, це така страва, ситна, смачна. Я просто Диво, <правда> я от, от, такі штуки роблю. Мені все подобається. Правда, що Денис і Володя знайомі. Так, що це? Що це за халепа? <світ> це світ музикантів, нічого а, не зробиш, але все-таки ем, складається так, що я з е, Вовою познайомилася вже е, після. У нас була переписка, але її не було. Були просто реакції на сторіс. Він мені реагував на сторіс, десь там якісь там. Ну, бо я артистка, він музикант, йому там ну, ну, на треки. Конечно, тільки тому і реагував. Я звісно, думаю, що та, тільки тому. Бо ти Ніхто не розглядав нікого, ні в якому. Навіть тоді, коли ми почали спілкуватися, ніхто не думав про. І ми спілкувати, почали спілкуватися. Саме через те, що е, я трошки допомагала е, по документам е, ще артистам, хто питав мене, як да, виїхати да, за да, кордон. Да. Я кажу, так, ось у мене є готовий список, типу, без, це не взятки, не панібратство, просто у мене готовий список. Бо ти це пройшла. Бо я це пройшла. Я розуміла, як, і мені хотілося, щоб у всіх сферах музики, всі, бо тоді якраз такий. Ну, от такий момент був, що треба, треба топити за все. Треба, щоб з нашими прапорами виходили прям всі артисти на всіх жанрах музики. І, і от я з Вовою, у нас переписка почалася на тому, що він там десь побачив мій концерт і сказав, що молодець. Типу, а я й прям йому типу, а ти що? Ти клубна музика, це ж друге, я в репі, а ти йди туди. А він більше так, що це празна музика. Алкоголю, типу, і так далі, я не можу. Коли люди вмирають в моїй країні. я не відчуваю всередині, що я би готовий був грати таку музику. І а я з цим не ну, і а я? Подожди. А і я отак от. Ну і ми такся <правців> <правців> я йому нагородила там 10 повідомлень. І, і тепер ви консервуєте разом вишні. <правців> от <правців> що відбулося? <правців> Як прийти до від дебатів і дискусії я не знаю. щодо ні здесь? Коли відбувається якесь. Консервуєте вишні. готуєте голубці, збирайте риби, домашні два котика. Як це відбулося? Що відбулося? В який момент? Хімія. В який? Я не знаю. Я перша закохалася через його добре якесь людське відношення. А до мене раніше так відносили всі, що хто від мене щось хотів. Завжди, типу, просто так ніхто це не робив. Я така. Ну, раз ти від мене щось хочеш, мене є що то віддати, типу я самотня. Типу. Ми вже більше півроку з Денисом не бачились, не спілкувались. У не... нього щасливі інші стосунки вже на той момент були. Типу, все. І я, ну от, зрозуміла, що в мене є що віддати. От. Вова не був так налаштований, от. ну так склалося. Uh -huh. Але все одно ми спілкувалися далі і прийшло все до покорила. Можна. Пишаєся тобою, дівчинка? <пиш> ну, Пишається. Але рецепник, рецептик <пиш> на лисники мені потрібен, з кабачки. <пиш> Дуже добре, я прям вау, що таке можна приготувати. Від кохання до друзів. А, мене, звісно, як і всю країну, просто вразила твоя дружба з Джері Хейл. І якщо я не помиляюся, вона не була такою до Великої війни. Джері Хейл, давай про неї так. поговоримо. Давай. Як вона з'явилася в твоєму житті? Цілий альбом у вас. Ну, тобто, дві артистки зустрілися так. війну велику, і наклепали вісім пісень. І не цілий 8. альбом, що не пісня, хіти, так. ну, про від родини. Ну, просто я не знаю, Докупали я до тих рілзів, Я майже як, як, як не хочу покласти сторіс або рілз на музику, і оце та-та-та. Ну, я не співаю, так. ну от ти сама знаєш, так, як не співають. Мені завжди хочеться покласти, бо там. Стільки домашнього, стільки рідного, стільки про Я теж ніколи в житті не могла подумати, що можна знайти отак. От артиста, бо я ж так багато артистів Як? було. Як це все сталося? По-перше, сталося так, що Яна прийшла до Івана більше спілкуватися, писати музику разом. О, хто це такий Іван, бо я розумію, але з широкому так. загалу це Іван Кліменко. Так, Так так. Це, До. Про, так, по так. це мій партнер про це мій саунд-продюсер, це такий от величезний продюсер всього Енко, голова, це мозок е, проекту, це ідейний лідер, натхненник, стратег і все, що можна гарно mm -hmm. сказати про Івана. От це він, і перш за все, це гарний друг, чудова людина для мене. От ну і він. Гарний поет, крім цього, і музикант. До нього mm -hmm. багато хто. Зараз звертається, дуже багато хто на той момент зараз прийшла. просто суперзірка. Так, а тоді прийшла я нас більше. Вони напевно би розповіли про свої стосунки. Ну, я так розумію, перезавантажувати також якусь свою творчість і писати більш може Це коли ліричні. Це було ну, десь напевно перші місяці війни. Ух ти. Може, прям, прям десь вони угу. пересіклись. Чому? Тому що він був в Європі, угу. і вона була в Європі. Угу. Так. От. Він був в Європі задовго до війни. Угу. Вони з дружиною були там. І щось, щоб він поміг, бо в нього завжди є і студія, і мікрофон з собою, і все на світі. якось так. І, я, наскільки я розумію, в той момент молитву я написала вірш. І, типу, ну, от він запропонував: хочеш. Щось на співати. Вона послухала, і в неї народився приспів зразу. Отче наш». Отче наш. Щодня українці злітають до тебе. Тобто, наша перша колаборація це не рідні мій. Це трек молитва. Uh -huh. Просто вона на студії Іван слухав мою демку, а вона була рядом і почала співати. Оце вийшло так. Вона відчула, бо вона так релігійна, і я релігійна більше в мене. Мама, і в неї мама релігійна. Типу, у нас по uh -huh. релігії гарний меч вийшов. І я почула, і я ну все, в мене мурах, ну як красиво, щоб закрили це. ж Всі просили, щоб над нами закрили небо. Це такий був так. основний. І це була моя перша така творчість. І ми вирішили, а трек «Рідні мої був написаний ще до війни. Він угу. був готовий, просто такий: один великий куплет з гармонією. Їй це показати. і в неї народився приспів. Будь ласка, відпустіть на Пасху. Будь ласка, відпустіть на Пасху. До сім'ї, де мене знають без маски. Все просто. Я зрозуміла, вау, який меч. І ми почали творити далі. Типу, трек, чому, і все от круто в нас виходить, що я не відчуваю. Мені подобається її поетизм, їй подобається мій поетизм. Ми, типу, різні поети, абсолютно по різному римуємо, по-різному дивимося на цю творчість. Але типу меч тематичний, хвильовий відбувається. І ми зробили і вирішили взагалі. А давай міксувати українську творчість з європейською. Давай, mm -hmm. давай робити такі штуки. І так народився, дай Бог, і трек купали, і так далі. Типу, тому що є меч, і ми з нею швидко пишемо, коли разом просто ми сіли та рознесли вона по-своєму, я по-своєму. І я завжди о, як це красиво, а вона о як поетично. І так ми. Типу, це класно. У мене вперше такий творчий меч так о, склалося. Але ти можеш назвати її своєю близькою подругою? Час. Я не буду пити. Дулі мені натикайте, правда. О, оце мені нас. А о, в мене, в мене нос до, до сексу чешеться. У мене чешеться через п'ять хвилин, після того, як мене красять. Оце починається. У мене отут. Оце я не можу. Але ж потім? красиво все. Жанночка красива, моя любимая. Твоя подруга? Так, да, вона, вона в Варшаві живе, але вона часто приїжджала сюди, зараз приїхала. Вона тут, Тебе така... фарбує твоя подруга? Вона і була моїм мейкап, вона мейкап, а крім цього, вона мій турменеджер. А я ж пам'ятаю, що вона турменеджер. Але вона взагалі мейкап. І перші наші дотики в творчості були саме мейкап. Тобто на кліпи вона мене красила, на всі зйомки вона мене красила і так далі. Типу, І зараз вона там займається тим, що любить і що вона така. От, так от. Яна – подруга? Чи, Яна, подруга, чи більш просто суто крутезна партнерка по сцені, по піснях, по творчості. Ну, дружба є дружба, перевірена, напевно, роками, а є дружба спонтанна. Я би назвала її подругою. Чого? бо тому, що вона наскільки до себе якось приверта. І, напевно, я така сама, як вона, що ми в якийсь момент можемо про таке особисте поговорити, що аж вуха в трубочку скручується. І типу, не, не, не завжди подружки так зразу так розкажеш. А з нею якось от ми проговорили і пішли, а потім може місяць не спілкуватися uh -huh. десь. Але вдруг вона там бачить щось прикольне, смішне і хоче цим ділитися, вона мені зразу це скидає. Або я так само. Що, типу, Яна, диви, от така ідея, все вона клас. Ну, Тобто вам просто класно Так, От ми якось такий от меч. Мечемося, і я не знаю, чи там хрестили би ми дітей одне в одній. Прикольна є я штука, не знаю. я її десь, в, в, десь прочитала, не знаю, років 10-15 тому перевірка а, Уяви собі, що ти вночі не зовсім твереза, приперлася додому о третій ночі і зламала ключ в замку. От кому ти подзвониш? Це ж можна подзвонити третє ночі. Ти п'яна. От кому ти сьогодні подзвониш, якщо так? Знаєш, із за те, що я багато переїжджала, в мене в кожному місці. Ти в яке місто говориш там? Луцьку? я позвоню там валіку володі. В себе на Франківщині я наберу пару людей. В Києві водьками тут є. Борис поляк, баришівка Кумаха. Дуже смішно. Я тобі серйозно так, а де де ти? А де? Там ти паламай, у мене скрізь такі є. Клас. Якби це було десь біля яни, я б її набрала. Ну я знаю, що вона трубку не візьме. Так що, може мене набрала. Я на прикольна взагалі в своїй співпраці з тим, як вона може щось забутися. Може, щось переплутати, uh -huh. може не розрахувати тайм-менеджмент, це не її Но сильна суто сторона, творчі а ще забувати. Оце так смішно. Я просто, а я ж Тірліць, я все бачу. У мене взор, я не знаю, я павук, У мене очі скрізь. І просто там ми колись в готелі літом були. І вона прийшла, побула дві години чи три в готелі. і Поїхала собі якийсь окремий номер, зняла. А в тому готелі залишила все. Якусь. Тобто вона забрала речі і поїхала. Ми приходимо, а там якби би є Яна і білизна, і, і ще щось, якісь подарунки їй дали ми такі. Яна вона, а да? Ой, а заберіть. Боже, це не десь... Як ти це забула? Вона каже, я не знаю, щось виходило. Та це просто я десь теж щось вела благодійний матч Динамо mm -hmm. е, в Ліверпулі, здається, у 22-му році. І Яна там була. Можу зараз плутатися в географії, можливо, тому mm -hmm. коротше, десь в Європі я зустрічаю Яну. Все закінчується, весь шабаш закінчиться, всі роз'їжджаються. Яна, де ти будеш ночувати? Не знаю. Да, все, оце про приємно. Да. В смислі не знаєш. Ще не думала. Просто ніч of nowhere. Але круто, що я, от це я теж думаю, що ця от релігійність вона допомагає і Бог веде дуже гарно. Типу завжди допомагає. Не дає їй десь впасти, не дає їй десь. Не знаю, бути геть без грошей і так далі, бо бувають всякі ситуації, все одно десь веде. Хоча десь бувають там якісь і не самі кращі ситуації в житті, та, ще десь, щось не таке, не та звісно. але все це уроки і. І ми проходимо, і я рада, що є такий творчий меч. У мене ще такий творчі меч з Мариною. Мені Марина тож, також хвиля угу. подобається. От так, як я Мене з не знайома, до речі, хочу, багато про неї чую і хочу познайомитися. Вона ну, класна, да, також, так, дуже класна. Просто у кожного якась своя хвиля. От я, Марина, більше, напевно, якісь там Мелодії також мені до душі завжди її треки, хоча це не, не той масовий продукт, або не наскільки, наскільки б я цього хотіла, щоб люди це відчували так, як це відчували. Вона на бандурі Але... грає. так? так, бандурі так так, так, так. Uh -huh. от, в ну, шоу-бізнесі, друзі, це така ж. Мені колись Джамала сказала, що на початку кар'єри, що друзі в шоу-бізнесі це твоя концертна команда. Бо тільки з ними ти будеш проводити так багато часу. типу, А з усіма іншими ти будеш пересікатися. А от концертна команда з ними треба дружити, треба їх любити і цінувати. От. Джамала, яка, до речі, змінила свою команду в якийсь момент повністю. Так. Так. Ні, не, не не. Бек, не бек, бек дівчатка здається в неї на беках. А я про менеджмент Ті, знаю. Про а, менеджмент? а про менеджмент. Так, так. так, так. так, так. ж там така історія. Дуже цікаво, але <laughs> вона її не розповідає. Це особиста, я думаю, так. Так скільки років прожить. До твоєї творчості. Так. Всі знають Альона, Альона, реп, реп, Альона, Альона. Але ти ж ти ж бізнесвумен. В тебе свій лейбл, све в тебе партнерство. Ж громко <свісна> Ні, ну як? Ну чекай, е, е, артисти, якими займається Енко М'юзік, перерахуй їх. Це е, ну, Калуш. зараз нас великих четверо на ну, футменеджмент. Та я, Калуш, е, Сковка і козак Сіромаха, ну, ну і ми відкрили здоровений дистрибуційний відділ. Тобто, всі, хто хочуть відвантажувати музику на платформи, можуть до нас звертатися. Ми відвантажуємо не через Росію, не через лейбликі співпрацю. А що таке Росію, відвантажувати так на платформи з е, нам простим людям? Простим людям, пояснюю так, що можна попросити музику в телеграмі, і тоді артист, який вклав цю музику гроші і так далі, нічого за це не отримує. Це uh -huh. просто от а якщо. Ви хочете підтримувати артиста і хочете, щоб українська музика і легалізувалася, і так далі. І за роботу кожен отримав дохід свій. Uh -huh. Музику треба завантажити на офіційні платформи: uh -huh. Apple Music, Spotify і так далі. От таким чином ми допомагаємо артистам це робити, десь допомагаємо трохи піарити це, щоб додавати плисти uh -huh. і так далі. То у нас вже 50 артистів, напевно, багато. Ага, так. А у вас є спеціальні якісь свої для цього можливості? Так, співпраця з польським Universal і так далі. Типу, у нас є зв'язки. Типу, так набуті, от якраз таки завдяки творчості. Ти менеджментом якимось займаєшся, чи це все на абсолютно. все, є команда, команда не івана 50 людей на секундочку. 50 людей Дуже багато все разом з артистами з командами артистів. Моя команда це десь людей. 12, це чисто моїх, і плюс цей відділ, плюс ми відкрили новий відділ Sounds», тобто музиканти награли. Ага. На українських інструментах наші акорди, гармонії, мелодії, і завантажили це в інтернет для тих бітмейкерів, які пишуть музику для інших. Тобто тепер кожен може зайти, і взяти на індійську волинку, на українську бандурку офіційно, легально заплативши, uh -huh. не знаю, яка там точна вартість. І використати в себе. І тепер, можливо, якийсь не знаю, американський репер напише хід не на флейті, а на супілці, або там на бандурі, або на іншому інструменті. І це для мене важливо, тому що тепер український офіційний пак інструментів доступний. Бо ми раніше також там я писала пушку, ми брали всі ці інструменти. Ну там могла бути якась банжа. Угу. Тобто розумієш, це зарубиться все народні, там індійські, африканські, ще якісь, але не українські. І, і от ви популяризуєте це так. Це прям я за це дуже топлю. Я наскільки пишаюся, що взагалі Івану прийшла така ідея геніальна. Взагалі, зробити ну таку взагалі штуку. – Ну Іван же взагалі цікавиться дуже українською. Супер, та, от, глибинною цією історією, та, музики, культурою музики. – дістає, витягує япониці, і це класно. Але, типу, в лейблом я не живу єдиним лейблом. Бізнесвумен я наскільки не стратег і не бізнесмен. Дякую, батькам. – Дякую. А в чому тоді полягає твій функціонал як партнера? Мій найбільший партнерки. функціонал це якраз таки отриманий досвід за всі ці роки кар'єри. Угу. І я така жіночка, яка любить поговорити, то я можу прийти. там, Тоб... в мене була велика розмова там з Калишом, коли свій час з ковкою. Угу. Типу, і я розповідаю, що. В тебе в стосунках з реперами буде отаке, буде отаке, будь готовим, знай, що і так. Далі, от концертна команда. Там, типу, в мене великий концертний досвід. Типу, я приходила всім казала, наприклад, ти знаходиш собі бек МС, твоя перша задача, перший, не знаю, от у вас репетиція буде, наприклад, це от основна порада, яку я даю зараз всім молодим, так само можу дати. З вашим бек-вокалістом вичитати треків 10 підряд, дивлячись отак в очі. Перші три ви ржете, ви не читаєте, не співаєте. Все дуже сміти. Нова людина, і ти, ну це типу, Джері Хейл з тим самим Охманом знімала про броню кліп, і в кліпі видно, що люди дивляться, вона туди, а він туди. Це, люди прям почали питати, що таке, Вона каже, ну ми просто не могли зупинитися, сміятися. Пісня серйозна. Mm -hmm. Щоб такого не було на сцені, не можна сміяти. Ну, типу, mm -hmm. ти ж сам висмієшся з своєї музики, типу, це не прикольно. Відповідно. Типу, от такі поради. Я на максимум на порадах, в соцмережах, як вести е, прям свій курс по TikTok в мене є, як його, Просто в мене немає часу. Боже, я займатися. хочу пройти. А, Можна записати? На я курс прям розкажу всі за... 10 вікна. Дійсно, треба оце робити. Ні, я розкажу тобі, скільки є 10 гілок, там 5 основних, наприклад. Куди ти можеш вести oh. свій контент, і тобі не обов'язково робити контент, як робить там, ось ця людина. Та ти ні. Можеш... Моя донька каже, мама, це крінж, якщо ти в Тіктоці. Ні. Їй, їй 20 років. Ні. Але вона не веде тік-ток і тут мама. <рисвіт>, не крінж, ні, я не згодна. Десь у неї мені здається, що це якась. внутрішня, Не обов'язково ж в тік-тоці танцювати. В -і ні? є, наприк, наприклад, тік-ток зараз дуже сильно продвигає відео довші за хвилину. А що ти будеш хвилину? Ти не будеш хвилину танцювати. Танець 15 секунд. Я ти будеш балакати. Можу? От, все, наприклад, я підписана там на якусь а кому тріху? в тік-тоці потрібен тік-тоці трендьош мій. Любий, повір, є блог у трусах. Просто жінка розповідає, що таке вагінальна чаша, як нею користуватися. Це відео дві хвилини. Та... Ну неважливо, а І так вона в трусах ходить. що сидить? Ні, тобто вона спокійно, вона розповідає якісь життєві ситуації. Та ні, про вагінальні чаші ні. це ну, можна але... і підкаст робити. знаєш, на Але я за те, що в тіктоці заходить, що хочеш, можна говорити, просто якщо є про що сказати, все сьогодні говоримо про те. Я думаю, що в Тікток завести там вашим хорошим дівчатам елементарно зробили. Ми хороші але дорослі. Так, так. Що, типу, ну, да. нарізки все ви вставляєте, і людям буде це залітати, бо багато. За нас хто це згоден. роблять люди, розумієш? Я знаю, я знаю, знаю. І навіть... це класно. Я так в мене хай би все. <реш> <реш> а от, наприклад, якщо е, от у вас є пісня екзамен так. з Джері. Е, от, Наприклад, я хочу зробити цю пісню саундтреком до екзамену свого. Я маю так. що зробити? Прийти до тебе в лейбл і купити на неї права? Е... Ні, прям права. Я думаю, з правами в ніхто не права, <права> мої, я написала пізно, де <права> жоні. Але е складається договір на використання, типу так. на якийсь період або І я на... плачу на... за використання. Так, звичайно. І Тотим таким скільки чином... я використовував, скільки виходитиме екзамен, стільки вам буду платити за використання. Або одноразово, пісні. наприклад, ага. ні, я не впевнена, що прям скільки буде виходити. Або одноразово, або, типу, наскільки на використання, чи, чи це може бути відсоток, чи це угу. може бути якась одна виплата. Як домовимося, так і буде. Це Але говорить. це основне дає е, основному лейблу європейському на Ютубі. Не блокувати використання цієї пісні в тебе. Тому що зазвичай відбувається блокування. Багато угу. хто там танці, а, свої так. знімає і так далі. От, Використовується авторське право, і це, от, типу, Право так само, як я там не маю право знімати огляд на твій екзамен, наприклад. Якщо я буду на Ютубі як блогер, знімати огляд а на твій екзамен, де я буду маленька. А як, як же всі ці люди це? Розбори, це жах, який Вику знімаються? Ви або викупають права, або Ні, вони міняють три вони або міняють, три секунди. Да. Ти маєш право показувати і відзеркале не ставлюся. Або відзеркали не в тіктоці ж така саме зірвлять. Ти можеш залити свій тікток, якщо ти потяг розбирають по лісу щось там розбити. Ну, типу, тільки так. А якщо юридично, то ось так, наприклад. Але в мене є таке, що десь там мої треки там використовуються без фінансових. Ну, ми склали договір, що за нуль, типу, просто десь там комусь, що тут такого, ну, типу, до чогось хорошого є. Але коли от така крута штука, наприклад, як твій трек стає е, саундтреком до французького кіна, це як так. відбувається? Або Need for Speed, так? Так, це гра так. є, де теж використовуються твої пісні. Як таке відбувається? Так Ви само до великого знаходять? лейбла так, от звертаються, вони, наприклад, вони ж бачать е, в Apple Music, наприклад, кому, за ким закріплені права. Угу. Ну, там, Основних монополістів в паблішингу, їх, типу, там Sony, Universal і так далі, типу їх там декілька. От вони звертаються туди, і вже сам цей лейбл складає типу, вартість якусь від відносно всього типу, з нами разом, що ми, чи це буде безкоштовно, на яких засадах це благодійна, неблагодійно, що до чого. Ну, Європа благодійно нічого не робить. Абсолютно. Музиці використання Апаки, прав. Мені, Я просто не стикалася, може, десь і є. Я не стикалася, тому вони ну, означають свою ціну. Так само до нас звернувся Netflix офіційно. Mm -hmm. за і так само до нас офіційно звернулася гра Need for Speed. Типу, і а я от е, я не пам'ятаю, чи там за гроші в Need for Speed, чи ні. От я навіть це було наскільки давно, бо вони просять за рік, майже mm -hmm. чи там за півроку до виходу. Я не пам'ятаю. От за Netflix, по-моєму, за гонорар, але не якийсь там типу не десятки тисяч доларів. А от що чому? Щось. Ну, Іншим, наприклад, там, американським артистам або європейським бо їхні, були і десятки таких бо їхні доларів. левел, бо ти їхні. пишеш хіт, який розійдеться. А в мене ця пісня використовується це саундтрек, саме використаний в одній із серій, типу, там, або в, в одній зі сцен. Всього лише 30 секунд, тобто там 10 навіть секунд. Відповідно, типу, Але десятки отримає той, хто напише е, хіт. А якщо ти, наприклад, написала пісню і розумієш, що це хіт, і Іван розуміє, що це хіт, ви самі можете надсилати це, тому самому Нетфліксу або ще якось? Я думаю, Як що це... так. І ми ще так не пробували, правда. Але я ще впевнена в тому, що, що, що так, що насправді можна, але типу, чи ти напишеш, Пісню відразу під якусь американську смішну комедію чи під лірику. Я думаю, ні, частіше за все, все-таки пісня пишеться вже під кіно. Не я шлю, а кіно до мене приходить і каже, я хочу, щоб саундтрек написала саме ти. І тоді ти вже дивишся і ти це твориш, mm -hmm. розумієш? Або тільки тоді, коли пісня в тебе існуюча, вони приходять і кажуть, треба, щоб коли ти фінальні йшли, грала от, от вона саме mm -hmm. там, Двіжова, Рокова якась, і вони в тебе її там викупляють типу, право на використання її саме тут. Америку не відкрию. Всі артисти залишилися без роботи з початком Великої війни. І як вижив лейбл, в якому чотири, в якому чотири ну, масивні артисти? Як взагалі ви не сковернули Ленко Мюзік? Я, це от я теж інколи думала, що перший удар був корона перед цим. Та, типу, це, я да. так раділа, що я там якісь гроші відклала. Mm -hmm. <laughs> було за що mm -hmm. жити, просто клас. І друга війна, яка ну, по всьому вдарила. Ну, yeah. отак скребли по сусікам, як то кажуть, просто вигрібали. Вышкрібали. Думки закрити не було. Розпустити. Е, ні, Іван. Більше цим всім займається Іван, і саме він лізе в долги. Так, от борги. Типу, угу. це його така штука. Він наскільки вірить, наскільки вірить, так, наскільки угу. вкладається, що коли немає фінансів, типу, все борги. Ну і відповідно. е, От мій дохід він також ж нівелюється від того, чи перекриті зарплати і так далі. Тобто uh -huh. є проєкт, в мене є працівники. І перш за все, наприклад, там хтось розраховується за якийсь концерт, перекрили всі те саме, а потім вже там є тобі, то є, А якщо а ні, немає? То чекаємо наступне надходження фінансів і тоді з тих фінансів, типу, перекривається. От така. Тобто, я от від'їздила в Європі тур, а я навіть зараз задонатити не можу, бо я за нього вже не отримала розрахунок. Ми чекаємо, поки кожен європейський клуб, в якому я виступала, розрахується, бо по європейським договорам вони Роблять до 40-60 днів. Uh -huh. Відповідно, ти чекаєш, воно так виглядає, що ти там, О, концертуєш! А насправді, ну, типу, yeah. там, не знаю, там усього до, до виплати роялті є там взагалі там, що мінус 10 чи мінус 20 вбура була тисяч. Uh -huh. Я кажу, пожила, ну нічого, ну, ще щось прийде. Так живеш. Ну, я не знаю, але з іншої сторони, все одно ж, типу, ну, і доначі десь і якось жити треба, все одно ж не можеш. Не... Uh -huh. Тобто не, не так багато тих грошей, яких здається, що багато. от. І все. Ну так, коли звучить, що ти співпартнер великого так. лейблу. Я акціонер, і... я в мене невеликий відсоток mm -hmm. від цього, а. тому що треба було вкладати, ну, не було багато вкладачів. Відповідно, мій відсоток маленький. Але я, типу, я там є і я не применшую свою значимість. Типу, в цьому що я все одно ну, десь там ідейний натхненник також трохи є. Тобто От. То заробіток це лише концерти. У мене Зараз. так. І реклама, може бути. От на рекламі ще також реклама дозволяє мені за що. Я вдячна реклама. брендам, які приходять. В соцмережах, я в тіньовому тінь бані. і ха -ха, Дуже складно. Інколи, як очікування, реальність всім здається, що коли в тебе 400 тисяч підписників, що uh -huh. ти там летиш. На жаль, ні, типу, інколи дуже складно. От, але все одно я не понижу якісь суперпрайси за рекламу. Чому? Тому що я не багато рекламую. Uh -huh. Якщо я щось рекламую, то я це перевірила, я це вдягла. Uh -huh. я це, Ну мені подобається, бо mm -hmm. я це люблю. Mm -hmm. Це для мене важливо. Типу, ну бути трушною, бути справжньою в рекламі. А таких вже роліків, як раніше, були рекламних зараз? Ну, от в мене була остання співпраця, така велика, але таких роликів насправді небагато. От чому тому що відповідно не у всіх є фінанси. те саме mm -hmm. стосується корпоративів. Mm -hmm. Корпоративи це супер це. Супер заробіток для артиста. Я особисто вважаю це просто золотий час, але для, але так, типу, я зараз навпаки, воно ну, десь там пишу культурному десанту. що давайте якісь там зробимо якийсь корпоратив на сцені від культурного десанту, зберемо щось військовим. Типу таке ж якось обернемо цю ідею корпоративу в в Користь для військових, якось хочеться мені з ними щось. Тобто ти що? відмовляєшся від корпоративів і від а, так, відчутного так, заробітку? Ну ні, я не відмовляюся. Але хочеться зробити великий, гучний, благодійний, а не якісь такі, ну знаєте, як весілля дороге, типу, на показуху, то хочеться робити, типу, щось таке благодійне, щоб якось. Ну, от від такого весілля ти відмовишся, як було у Львові там, або на Франківщині скандальні весілля. Так. Ну так, розуміючи, розмах. А до скандалу. Але до скандалу та не кличуть мене. Ну що реп читати, я пушка-пишка на весілля. Ніхто мені не Ні-ні, Я про друге, про те, що про корпоративи я б не відмовлялась, тому що це можливість утримувати команду. Якраз таки це і є ця можливість, і плюс зробити якийсь великий донат. Ну, типу. Мене немає, мені не соромно сказати про те, що в мене велика команда. Ну клас, що ти артист з гітарою. От в тебе там вийшло два хіти, і ти можеш прокатати великий благодійний тур, не вкладаючи в команду. Я не можу. Ти був. Ну в мене є люди, їм треба платити зарплату. Це мій дохід. в мене є життя, в мене є батьки. В мене є типу, ті кому там хто на моєму утриманні. Я хочу продовжувати їх утримувати. Люди про це не думають, коли кидають твою голову на місуру. Не Отці, думають по перше і саме от що в цих всіх штуках. Типу, тобто від нашої держави, від органів вже ніхто нічого не чекає. Типу, ти маєш займатися розслідуванням. Ти маєш ритися у нас в Варшаві ж така сама історія була. Розумієш? Я хотіла цим, про це запитати цим фестивалем. Да. Тобто за шість чи за п'ять днів до фестивалю Я... купа артистів першого гатунку погоджується на участь в фестивалі, який мав би відбутися у Варшаві. Ну просто там ім'я на імені. І за п'ять днів. Коли розкуплені так. всі квитки так. За 5 що За до фестивалю додається ще один спонсор, який викупляє виключно зовнішню рекламу, наскільки я знаю. І от він там десь був, є місцева волонтерка, в неї на мітинги. Самі Наталя, ж ми так? перед цим говорили, угу. так, яка це бачить, гуглить. І виявляється, що там десь є російське коріння. Вона це пише на що я їй кажу, що ти могла мене спитати? Ей, ну чому так? Наприклад, я не сижу за п'ять днів до фестивалю і не гуглю, а чи не додався новий спонсор? На фестивалі, на який я йду, і чи і є люди... у цього спонсора якась дотичність? Ні, yes, ми доп... спонсорів провіряємо. Тому що і спочатку, коли ми співпрацювали з фестивалем, цього спонсора не було. Розумієш, в чому ще така штука? Звичайно, я перевіряю, чи якась фірма мене зве, чи там мене хтось хоче там на рекламу до мене. Я дивлюсь, вийшов цей бренд, чи не вийшов з Росії. Звичайно, моніторинг відбувається, але не щоденно, не на тому левелі, коли вже підписані бумаги, і все окей. А тут за п'ять днів опа, от така обновочка. А мені і всі? ще цікаво, е, вибачте, Я і Скажу, всі? всі відмовились, типу, звичайно, та, і все всі нормально. Відмов... Мені просто цікавий ще такий гвинтик в таких, в таких процесах, як от та блогерка. Це відома блогерка, вона має шалену аудиторію і особливо там вся Варшава на неї підписана українців. Ну, от... Можеш бути інший, наприклад, акт з її боку, не кидати одразу це в паблік, не поговоривши не з ким, а подзвонити будь-кому з ваших менеджерів і сказати: Альо, рібята, а ви в курсі, що там додався один е, цей, і вам зараз кабзда, якщо про це взнають. ви там поговоріть з кимось, поговоріть з організаторами, бо я погуглила того спонсора і є така залупа. Чому люди не роблять зараз так свої ж українці? Вони оминають. Нормальний же це хід це людяний хід. Бо вона так само, як і всі ми розуміємо, що артисти не сидять, не, не сидять постійно і не читають, хто в списку. Вони взагалі цього не роблять. Я вам відкрию тайну. Це роблять менеджери. І то так. не завжди. Артист взагалі отримує дату, коли він виступає, і де? І потім відсоток своїх грошей від виступу. Це так завжди було. Я писала про це. Зараз нові закони і нові. Ну, От Чому українцям так важливо самим вийти е, і роз, розкидати лайно по всіх, а не зв'язатися з менеджментом і не просто попередити, що попереду ну, реальна проблема? Ну мені здається, перше – це оця експресивність спонтанність. Ні, тобто... Мені здається, що це жага Ні... показати, що я весь такий себе патріот, який знає за справедливість, але не якою знаю. Ціною? ну, тому що залишалося десь артиста... до фестиваля. Я сиділа і дивилася на кожного того з вас. На кожного з вас перед цим історич, Боже, вибачте, будь ласка, всі принижені, всі обтікають, всі вибачаються. За що не знають по очах, видно, що нас підставили тут, є спонсор. Я чесно не знав. Вибачте, будь ласка, ми відмовляємося. Ну, це просто там всіх артистів вистроїли, всім далі далі по попі, і всі покаялись, і, Ну, цього ж можна було запобігти. Ви б і так відмовились. Відмовились би, але я не знаю, мені складно От, мені здається, що десь цьому. що все таки є спонтанність. Типу, ти, ти на гарячі боже, це ж такий фестиваль відбудеться, це крок назад, і робиться цей пост. Вона ж також вибачалась там за якісь свої слова, за свою експресивність, за різкі що... скільки вже але... бруду. Нам що, мало бруду, нам мало негативу в цьому житті. Ну але ми якось... такі отруєні, що вже воно шкірою йде. Це це, це, це вся отрута, розумієш? Не, я для мене це я вважаю, що якщо сьогодні українець може не засрати когось і стримати свій порив, це, вибач, але теж допомога е для приближення перемоги. Бо так, я розумію, про що ти говориш. Складно мені було. Я знаю особистих. Ми вибачалися і спілкувалися. Вийшло, як вийшло, вийшло на краще. Все одно ми зробили потім з гівна і палок Отакий от фестиваль на чотирьох артистів і згребли 500 тисяч гривень. Просто от все Молодці. одно відбулось. Ну могли згребти. Набагато більше. тому-то й справа Бабо... Чи 500 якби тисячі. всі за ті п'ять днів згуртувалися, там розкинули мізки, щось придумали і були б набагато кращому гуморі і таке інше. Я до того, що сьогодні всі ці історії якось впливають на те, що твій менеджмент. Збільшив е, цей е, анкетування, перевірку, моніторинг заказника. Ну, який тебе кличе. Тепер дивиться так, звичайно, ти все одно. Що, про, що питаєте? От не все ну перше. Є сайти офіційні українські, наприклад, чи є товар, чи фірма, чи є коріння в Росії. Ні, чи от, і так альо. далі. Ні, От Альо, здравствуйте, Хочемо, щоб Альона Альона заспівала на весіллі. знову. Весілля. Ти зараз у мене питаєш, те, що робить менеджмент, а тільки вже сама розпиналась і казала: артисти це а, не да. роблять. Тобто тобі не не дзвонять. Так мені особисто я всіх Хочемо Альону Альону на весілля. От я думаю, що в нього запитають всього, в цієї людини, яка хоче тебе на весілля. Твій менеджмент. По саме по поводу весілля, да. де буде відбуватися, скільки запрошених гостей розуміти якийсь обсяг і об'єм? Чи буде вестися відео, зйомка і так далі? Тобто типу, дотичність до росіян? Звичайно, звичайно так це все. Ну типу, хто це? А тепер про походження грошей далі. будуть теж питати? Ні. Все одно, це не моя справа. Я не можу, ну, я узнаю, що походження такої то фірми. Та я ще повинна розслідування про фірму нанімати, скільки років вона на ринку, де вона працює. Типу, я вважаю, що це не це не я маю це робити. А хто? Оце велика справа. Держава, якщо ці гроші не чесно зароблені, у нас є органи. Я плачу податки. Ти, Маша, платиш. Податки ці податки йдуть на оплату роботи цих самих державних служб, і я в соцмережі маю отримувати. Типу, за, за це за те, що хтось заробив гроші нечесним шляхом. Блін, ну я чесним заробляю не. У мене все прозоро, я нічого не скриваю. У мене всі доходи, все як є. Типу, ну, то якось нечесно. Яким чином я ще можу це робити? Що я ще можу робити? Скажіть мені, будь ласка. Ну, давайте вже тоді мені гранатами обвішайте зброю, піду воювати. Ну, а що? І для всіх цих диванних критиків, які сидять і не знаю, палиться, палець, не вдаряють. І кажуть, ми втомились, у нас немає грошей. Що ви робите? Молимося. Клас. Ну, супер, давайте я тоді не буду заробляти гроші, не буду нічого ходити. робіть ви, я сяду буду молитися. Я вмію, я багато молитов знаю. Мами книжку візьму, буду молитися. Ну, якось так виходить. Типу, це неправильно. Просто ж я на весілях не виступаю. Для мене це дика ситуація. Я за п'ять за років кар'єри на весілях виступала раз, напевно, може, два. У мене більше, типу, якісь ну, it корпоративи і угу, так далі. Корпоратив. І в мене вони були в цьому році, я відверто про це скажу. Ну, Просто не масштабні, не на мільйон, типу людей і так далі, але. Ну, це те саме, дивися, давай ще перевернемо ситуацію з другої сторони, раз вже пішла така відвертість. Низка товарів, фірми, холдинги фірм яких не зовсім вийшли з Росії. Почали виходити щось там до сих пір, вже ж 20 місяців ми говоримо про це. З магазина Єва вони не зникли. Тобто, якщо я зараз як блогер беру це рекламувати в Інстаграмі, мене клюють. Так. А як же ж ти почекайте? Тобто на державному рівні ніхто нічого не робить. Відпов... Ну, типу, Петицію ніхто не створює, але мене кенселять за те, що, типу, там якийсь там бренд, але саме цей бренд він вийшов, але офіційний його здоровенний холдинг не, не зовсім. Типу, виходить в процесі. Угу. Там Пише так сайт український. Ну, Тобто, це спалка з двох кінців. То як? Виходить на мітинг, переворот державі робить під час війни чи, чи що? Чи, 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 чи я до ну, типу, чого я должна це все моніторити? Я не знаю, чому журналісти з бігу з інфо мають рити, звідки там який паспорт є в дружини якогось депутата і так далі. Бо що немає цієї інформації? Тобто є служби там СБУ чи хто вже хочеться прямо розібратися. Та хто ж за що в цій державі тоді має відповідати? Отак виходить. Хто за що відповідний? Чи може артист відповідати за артистове, а служба безпеки за безпекове, а я не знаю, музикант за музикантове і так далі. Чи як? І перед ким відповідати? Перед людьми, які, ну, ну, не всі з активної життєвої позиції і супердонатом. Багато хто в Фейсбуці просто сидить і тішиться від цих скандалів, тільки шукає, в кого де що гірше, ніж у нього будь так на дні. Розумієш, типу. Люди, які не хочуть нічого змінювати, і таких людей так багато. Я не знаю. Це ск Це складно. Це складно. Мені здається, що це, це якась внутрішня, внутрішня нова форма війни, знищення народу внутрішня. Внутрішня. згодна. Є це... якісь спірні моменти Я не можу перетравити для мене. Ще такий самий спірний момент. Я згодна з суспільством. Що ну тим ми маємо виражати якусь свою думку. Не, як ти кажеш кал на вентилятор. Виражати цю спільну думку треба. Наприклад, тоді, коли дійсно там хтось робить бруківку, тоді коли не варто так, було. Так, типу, да. типу, це важливо, тому що я там ось була в школі, в Київська школа, в якій вікна не поміняні. Отака слой фарби. Ні, так, то, мене а укриття? В Чекаю. Чи ті самі укриття? А За закон... майже два роки війни немає укриттів. З цим я згодна. І мало типу... того. Купа є прикладів, коли суспільна думка приводила до змін. Але кого Але... тут, Тоді скажи мені: от я ніколи не бачу в цих суспільних хейтах, коли стосується якогось політичного рішення чи так далі, оцих облич, типу, от, там когось за корпоратив прямо обличчя захейтили, воно відоме. Є обличчя його хейтять. А за політику я не знаю якихось навіть прізвищ. Хто за Бруківку? Хто цю бруківку робив? типу, Хто ну, типу, а хто мерія. Там? Ну, хто це? Тут мерія, знаєш? Редбул uh -huh. це банка, його не будуть хейтити. Будуть хейтити обличчя. Так само тут. А, а де обличчя? Мерія. не всі, всі політики погані, просто за, як за замовчуванням. Uh -huh. А так не може бути, типу. Ну, от, якось у нас. Ну, коротше, так боходить Ті, міняти. кого знають в обличчя, тим все і є. гейті, так, так звичайно, бо ти маєш іти. Вже всі відмовляються від інтерв'ю. Бо єдине, що ну не всі, це з мого боку. Багато хто хто відмовляється одним з аргументів, каже: Я скажу одне слово а потім я за нього буду просто ну. Я так, само Руками... сьогодні йшла. Я так само сьогодні йшла. Я розумію, що зараз налезу. Щось не на те скажеш, все тебе зносять, тебе за все. Ну, типу, жити і мовчать. Ну, я теж не можу. А, а, чи а якщо мені не стидно, те. що я зараз може неправильно щось сказала, що я до чогось ще морально чи інтелектуально не дійшла до якогось умовиводу, до якогось умозаключення. бо це нормально. Якраз в коментарях після під цим відео хтось щось і розкаже. Що, а може, й ви повинні, бо дивіться, отака конституція, і ви влада в руках народу. Типу, то що народ так, а я ж не представник влади, що ви від мене хочете? А ви мене не вибирали. Типу, я не маю вам міняти вікна в школі чи вирішувати, чи я бруківку роблю, чи я, там не знаю, роблю ремонт в закладі. Для душевнохворих, де зараз мільйон військових і обої в об об обдерті. Да. Я не знаю. Тоді мені кидати музику і займатися тим, ну а я хочу жити щасливою і робити те, що мене робить щасливий. Я не знаю, чи я буду щаслива, якщо я буду ходити. не знаю. Просто, ну вибачте, знімати Ольгу Фреймун, щоб перевіряти, осві... вибачте, харчування, і це прикольне, класне шоу. Так перевірте всі, тепер давайте. У так походить. Будь ласка, заклади освіти на вікна, на все вже 10 років міняють вікна. Чи ті заклади для душевно хворих? Зніміть таке шоу. А, не цікаво людям, бо таке дивиться. Жалко, що ж таке? Телебачення занепадає. Мені шкода. А можна було, ну я думаю, ну, отак. Складна тема. Та вообще, я не знаю. І головне, що немає відповіді. Ну, тобто... Нема. Я не знаю. От я прийшла зараз поговорила, легше стала, ні ну, не, не до чого не прийшла. Я не знаю, хто має займатися ні, ну, вікнами. Чому ти свою позицію, принаймні, ну, хто має займатися вікнами в школі? Чи вікнами ну, в, в клініці для душевно хворих людей? Я, я не знаю. Влада місця, керівництво місць. міста. міста. Да. Повинні цим займатися. Для цього формуються бюджети. Кожні півроку вони ну, по, да. мають проходити перевірки аудіти. Я, ну заклад освіти. Да. Я знаю, я от побула директором садочку, і я в мене навіть не відклалося те, що це бюджет мені мав давати грошей, бо їх не було. Бо я їх хаслила. Бо я потім заробляла Таке і приймала є. донати від людей, Таке і в цей садочок є. завозила гроші. Взагалі не відклалося. Ти зараз раціонально кажеш, ну так, да. ну влада. Мені ж должна була влада, а ми приходили в батьків, казали, дайте на штори, бо в бюджеті немає нам не дають, а дружні їм Ой. А ти сказала про, ми тут не закінчимо, треба ага. різкий перехід. Я, я вловила фразу про а, молитву. Так. Ти скаєш, молитися можу. А ти мені здається, що ми з тобою розмовляли про те три, три роки тому, що ти з релігійної родини і сама віруєш. Так. Молишся зараз. Так. Моя молитва це більше слова вдячності. Я не вмію просить. І десь мій хлопець колись сказав, ти, угу. це твій мінус, що ти не вмієш просить. Ти наскільки себе знецінюєш, ти вважаєш, що ти не заслуговуєш, у Бога щось попросить. А ти проста людина. Ти по, по зрівнянню з Богом, ти от маленька. Ти маєш право попросити. Коли ти відчуваєш що тобі треба, попроси. Як ти ну, не зневірилася після того, що загинуло стільки дітей в Україні, стільки. Це жахливих, не непояснювальних смертей, звичайних людей, солдатів. Як ти не зневірюєшся? Це не перша війна в світі. Отак. Типу, є якийсь умисел, план Божий. Так все складається. Жертва, яку платить народ ціною, життів, за неправильний вибір, за не знаю, за міфіцкасти і так далі, за якусь віру в те, що там хтось щось змінить. Ну, я відношусь до цього. Це я собі таке знайшла пояснення. І це тримає мене на плаву. Що, типу, ми всі за щось розплачуємося за неправильні вибори, за неправильні думки. Плюс ми очищуємося. Значить, так треба. Це велика духовна практика, і це от, усвідомлення цього не всі зможуть. І це, напевно, нормально, що хтось так не зможе. Я так, от, типу, що є замисел, є план. Так, має бути для того, щоб. І завтра можу я вмерти, серце стане, чи щось. Я типу, приймаю це. На все є план Божий. Так, значить, треба. Кожного свій виміряний. Якщо ритися в долях і не знаю, зариватися от в цю всю штуку глибше, і в теорії, і в духовні практики, то у кожна сім'я, яка когось втратила чогось, вона це втратила. Кожна душа, яка пішла, вона мала піти, значить, і так далі. Так само і мій кум. І він віддав своє життя. От, він мав значить, піти, не, не залишивши наслідників, не залишивши нікого. Це складно. От, таких людей багато. Я також їжу з концертами на фронт, я таких бачу, тих чоловіків. Я не знаю, чи їх побачу наступного разу. Можливо, я буду останньою артисткою, кого вони побачать, обнімуть, прийшлють дружині фотографію і так далі. Я не знаю. Вірю, хочеться, щоб вернулися всі. Розумію, що вернуться не всі. От. Але такий план. Я вірю в те, що все не просто так. От, значить, так, так легше, мабуть, що так. Ну, я думаю, що в мене це да, от для мене, це мене це тримає. Що, типу, що, значить, перше, ми віддаємо борг свій, ми за щось розплачуємося, за якийсь свій гріх. От я для себе думаю, що от за такі гріхи також, так, що я була не, не мала стержня якось, не до кінця усвідомлювала, не на тих піснях виховувалась, не в тій атмосфері. Склалося, як склалося. І, напевно, очищуюсь для чогось, віддаючи щось там, останні якісь гроші чи ще щось, кудись комусь не собі, mm -hmm. типу, для чогось, щоб прийшло щось інакше. В багатство воно ж не матеріальне, воно може бути і духовне, значить, щось друге. Значить, так, мабуть. Значить, десь в Україні народиться 10 дітей за 10 померлих. Ще щось. Тобто воно буде. І та сама Каховська ГЕС, яскравий приклад того, що навіть на сухій перепаній землі виросли зараз верби й тополі, про які говоряться в віршах. Ти розумієш, ну прям оцього мурашить, що є навіть вірші, такі що як ці як ці зерна, чому вони? Я не знаю. Я з анатомії не пам'ятаю, щоб ці. Верба й тополя були разом. У мене тополі обично це така алея на в'їзді в село по бокам десь при польові. А верба це така рослина, яка росте на кручі, там біля води. Це різні. У мене верба в дворі не росла, і тополя в дворі не росла. А тут чомусь ці зерна ради. Ну чомусь так відбувається. Чомусь, значить, я вірю в те, що є план. Так треба. Ми маємо приймати цю волю Божу, жити, адаптуватися і думати про те, що корисне ми можемо зробити, як ми можемо послужити людям. Все. Ну, от, власне, відкидаючи до попередньої теми, я б краще на це витрачала сили та злість людей, і агресію, на роботу зі своїм духовним станом, аніж на те, що ми з тобою обговорили там півгодини тому. Дякую тобі. Це складно. Це, це дуже складно. Це мені здається, що одна з найважчих робот в житті людини так себе духовно розвинути. Щоб, стати, щоб залишитися світлою людиною, яка все може пояснити, зрозуміти і прийняти. Така цьому я житті. створилася, значить, такою, мала пройти те, що я пройшла до цього, для того, щоб зараз бути да. такою. Типу, може, коли я втрачу когось суперблизького, рідного, я зміню думку. А може ні. Тому що, як сказав мароканець, ми до всього звикаємо. Треба це ти не зміниш. Ти не можеш сказати, а я не звикну. Звикнеш. Сливки. Ти людина, ти всього лише людина. Все. Так, не хочу на такому закінчувати. А, хочу... давай. Ні, ну це точно так. Хочеться зараз піти, налити келих вина, поїхати чомусь мені зараз в ліс, бо така красивезна осінь. і би глінтвейну якогось зробити, знаєш собі в термосочок і думати над тим, щоб помовчати і залишитися наодинці з собою. Але я то не зроблю, бо у мене сьогодні робочий день. А в тебе є план поїхати на Євробачення. Це так. що? таке у вашій так. прекрасній світлі. <свій> це те, про що Алі. я казала в кінці. Якщо ми будемо говорити, піде мій творча пауза в січні, так от вона піде, я вже так подивилась по графіку і поняла, що вони не пахне третій місяць сильно відпочивати, тому що почнеться якась велика підготовка. Це вирішено вже ваш план? Вирішений, ви поїдете? Ну, На на Так, так, так. Ми підемо на нацвідбір. Бо мені здається, я щиро впевнена, давай так, угу. що наш з Яною дует це класний тандем. Це тандем, який несе світло, добро, гарну енергію, який несе популяризацію українського от і етнокоду, і контенту, і, і з міксом всенародного, тому що десь я читаю реп. Який не є ісконно-українським, скажімо так, але він звучить все одно по-своєму, і завдяки uh -huh. цьому я в Європі є маю якусь там репутацію, славу чи ще там як сказати? От і Ви через з те, що та, разом? Та, ми плануєте. йдемо з Яною та як дует, тому що десь був великий суспільний uh -huh. також запит. Наші люди дуже скучили за нами за рік, всі просили просто. Украй. Ми так і не поїздили в тур разом. Просто не було, коли у кожного своє життя, кар'єра і все отако от міксом. Оце от по Європі єдине, трохи поїздили. Uh -huh. От, а по Європі, по Америці. В Америці у uh -huh. нас був спільний тур. Більше ніде не було. От, хочеться, не знаю, сколихнути, спробувати. Можливо, ця спроба буде вдвічі сильніша за першу. Вдвічі потужніша. Є велике бажання. Ну і напевно, тому що. Я доросла так, <ріху> тому що в мене всі роки кар'єри завжди запитали, та йди, та йди, та йди. Mm -hmm. І Я завжди якось не віднякувалася. Зараз я відчуваю, мені завжди здавалося, що все таке євробачення це більш пісенний конкурс, і просто, просто йти якось там своїм репом. Ну, не так. А потім калуш все-таки показали, що можна йти з репом, і реп може бути крутим, я за цем також вдячна. Uh -huh. Відповідно, несучи зараз янен потужний вокал багатоголосся і мій український вокал і, і, і речитатив, мені здається, що Ну шо? ми шо? тоді будемо Це тримати. Але вирішить народ, так. Я за волю народу, як, як захочуть люди. Я дуже тобі вдячна, що ти все ж таки сьогодні, замість того, щоб пакувати валізи і бути в собі напередодні твого такого. Як це сказати? Як ти сама це називаєш? Відпустка, да? Ну, така пауза. Це пауза. пауза творча. Все одно вона буде на творчі. Я просто роблю, я ставлю на зупинку поїздки, такі тотальні в Європу. Все просто тури, тури масові, десь точково буду. Що ти все ж таки знайшла час до нас приїхати? Та, дякую, що запросили. Ну. І дякую за твою відвертість, що ти завжди називаєш речі своїми іменами. Гарного тобі відпочинку. Чекап, нехай буде все кришталево буде. прекрасний. В листопаді буде купа постів про мої стосунки з їжею, буде цікавий матеріал. Я буду все показувати. Звідки. Підписуємося на Альону Альону. Так. Зараз бачите. Що, як, так. куди. І, а я на рахунок терапії тобі дзвоню, і ми з тобою прям... Балакаємо. Але що з вами знаю. зірками робити? Я от даю вам телефони, а ви що берете телефони, заспокоюєтесь одразу? Ні, і в мене є прямо пакет питань, я себе Добре. готувала до цього всього. От. Ну, Просто в мене ще є дві в Тіктоці, я побачила двох двогерки. Ні, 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 Ні-ні-ні, чекай. Чекай, краще до Марійки спершу. Ну, по РХП. Я б хотіла одна, мені треба якісь дві паралельні. я не знаю, чи РХП спочатку почати, чи почати... Таку душеву. Я б сходила на психоаналіз. Психоаналіз О. познайомить тебе з собою, Вще, да. познайомить Слушайте, тебе з усіма тригерами. А так. ти потім сідаєш з тима тригерами і, і вирішуєш. А почула. ще, якщо тобі дуже пощастить психоаналітиком, то вона тебе і скерує до кого, коли йти. Це дуже класна Оце я справа. Почула. І все. тоді все тане, тоді ти зовсім по-іншому сприймаєш той світ. Я вже прийшла до цього, вже пора все. Я завжди готова тобі допомогти. — клас. Ну, дякую. Дякую. За дякую. дякую тобі.